Компанія «Houston Info». Професійний організатор онлайн та офлайн конференцій, семінарів, конгресів, круглих столів та інших освітніх проєктів у галузі охорони здоров'я із застосуванням сучасних технологічних рішень. Ми пропонуємо освітні програми для початківців і професіоналів. Співпрацюємо із вітчизняними та іноземними фармацевтичними компаніями. Залучаємо до співпраці доповідачів, науковців з України та світу. Створюємо відеоролики про діяльність і виробничі процеси компаній та медичних клінік. Участь у конференціях, семінарах, тренінгах від компанії «Houston Info» – це чудова нагода встановити нові ділові контакти, обмінятися досвідом та залучити бізнес-партнерів. Трансляція заходів відбувається у вільному доступі на головній сторінці «Houston.info». На порталі встановлений незалежний лічильник для підрахунку кількості онлайн-переглядів. Ми відкриті 4, для співпраці. 3, 1, ефір. Дорогі колеги, дуже рада вітати всіх, хто знайшов можливість слухати нас сьогодні, спілкуватись, обговорювати питання, які є життєво важливими. І не випадково ми сьогодні назвали наш семінар «Нові часи, нові правила». Говорять, що ми знаходимося зараз на зламі часу, на зламі подій. І без сумніву вони неповторні, вони достатньо драматичні. Однак це наші часи, наші хвилини. Наше життя. І сьогодні я сподіваюся, що обговорення проблем, які є дуже актуальними в нашій професії, а ми побудували свої доповіді таким чином, щоб запросити спеціалістів різного профілю і подивитись на одну і ту саму проблему під різним кутом зору. І сьогодні, розпочинаючи наші презентації, мені з великим задоволенням хочеться представити вам тему, яка присвячена дуже серйозній проблемі в акушерстві, в гінекології. Це проблема запальних захворювань геніталій. Запальна хвороба геніталій у жінок репродуктивного віку, я саме підкреслюю, що репродуктивного віку, тому що це проблема, яка стосується жінок саме періоду від 16 до 49 років, яким є репродуктивний вік. І в умовах сьогодення ми особливу увагу приділяємо юним жінкам. В усіх гайдлайнах зазначають, що в умовах сьогодення запальна хвороба геніталій, яка заслуговує особливу увагу з дебюту сексуальних стосунків, вона достатньо часто спричинена інфекціями, що поширюються статевим шляхом. І от в епіцентрі уваги знаходяться юні жінки, юні дівчата, підлітки, які рано, передчасно розпочинають сексуальний дебют. В умовах сьогодення ми переживаємо драматичні події. Це війна та економічна нестабільність, руйнація. Не випадково в свої часи Наполеон сказав, що війна – це найбільше лихо на світі. Воно руйнує державу, руйнує релігію, руйнує сім'ю. І ми в цьому сьогоднішньому дні переконуємося. Я згадую особливу подію в 2016 році на Європейському конгресі сексуальної медицини. Президент конгресу Яков Райзман сказав, незважаючи на той потужний потенціал можливостей, який ми маємо, запальні захворювання органів малого тазу у жінок займають одну з провідних позицій. І в умовах сьогодення вони мають справді дуже серйозні радикальні ускладнення. Зараз виходить ще одна серйозна проблема – це ймовірність малігнізації. Численні порушення репродуктивного здоров'я подружньої пари, жінки і широкий спектр сексуальних розладів, які можуть зберігатись впродовж тривалого часу, навіть впродовж життя. Незважаючи на той потенціал можливості, який зараз є в нашому арсеналі, запальна хвороба органів малого тазу достатньо поширена. І, на жаль, більша частина жінок, які звертаються за спеціалізованою гінекологічною допомогою, звертаються із запізненням, коли зміни з боку геніталій досягають свого апогею. Ми знаємо прекрасно, і зараз уже це доведений факт,
що, наприклад, після одного епізоду запальної хвороби геніталії порушення репродуктивного здоров'я виникає у 10% жінок, а уже після декількох – майже у кожної другої. На одному з конгресів Європейської асоціації сексуальної медицини відомий дослідник з Ізраїлю також зазначив, Лео Леванштейн, що безпліддя – це породження болю сексуальних стосунків і кілер сексуальності. З дебюту сексуальних стосунків поширення чинників, в першу чергу інфекційних, що передаються статевим шляхом, відбувається в верхній відділі геніталій. І ми знаємо, що особливий механізм – це трансканалікулярний, в якому задіяні саме ті чинники, для яких характерний тропізм до клітин циліндричного епітелію. А до таких відносяться хламідії, ганококи і малікути, мікоплазми, уреоплазми, які також живуть на мембранах клітин. До них відносяться поширення чинників відбувається з допомогою сперматозоїдів. І моя керівник, професор Руденко Ада Вікторовна, в 1980 році представила фото унікальне, як на головках сперматозоїда і на самому тільці сперматозоїда знаходяться малікути, мікоплазми, як вони потрапляють в верхні відділи геніталій. Для трихомонад, яким властивий незавершений ендоцитобіоз, також притаманна можливість переносити ті чи інші чинники в верхні відділи геніталій. І механізм захисту будь-якої жінки спрацьовує так, що секрет, слизовий секрет цервікального каналу – це завжди захисний компонент, збагачений в першу чергу секреторними інгібіторами протеаз. Це компонент, який має цілий комплекс імунного захисту щодо попередження потрапляння цих чинників в верхній відділі геніталій. Відома французька дослідниця Жаніна Анрі Сюше на початку 90-х років минулого століття, цього століття, 90-х років, вона представила чисельні книжки свої монографії, і я мала щасливу нагоду проходити в неї стажування в 94-му році, отримати ці книжки і переконати, що насправді в кожному конкретному випадку відбувається і будується певний сценарій між мікроорганізмом і макроорганізмом. І в даному випадку дуже важлива роль належить саме тим захисним механізмам, до яких відносяться і палички Дедерлейна, які виконують захисну роль щодо поширення і попереджання потрапляння цих чинників в верхні відділи геніталій. Синергізм – це потенціювання вірулентності активності деяких мікроорганізмів, коли вони об'єднуються в певні асоціації. Наприклад, між гарнерелами ці асоціації виникають і анаеробами. І от в умовах сьогодення, коли ми використовуємо сучасні діагностичні комплекси, дуже важливим є бути митцем в своїй справі. І от, наприклад, коли ми враховуємо особливості якісного співвідношення лактобактерій, ми повинні пам'ятати, що, наприклад, лактобактерії Кріспатус і Дженесі, вони більш активно продукують перекись водню в порівнянні з лактобактеріями Інерс. І якщо останніх стає більше, це говорить про те, що відбувається якісна перебудова в організмі жінки і прослідковується генералізація запального процесу. За таких умов дуже важливо на ранніх етапах виникнення захворювання проводити скринінг в реальному часі з урахуванням кількості тих чи інших чинників, які можуть спричиняти виникнення на початкових етапів – це змін з боку нижніх відділів геніталій і в подальшому генералізації запального захворювання. Коли ми говоримо про виклики сьогодення, не можна не згадати про те, що мікроби адаптувалися к тим змінам, які відбуваються в організмі, і до тих впливів, а саме терапевтичних підходів, які ми інколи використовуємо, не завжди обґрунтоване
короткотривале використання антибактеріальної терапії. І от створення таких плівок, мікробних плівок, інколи це мікробні міста ми їх називаємо, які формують справжні футляри, в яких можуть спокійно собі переживати не тільки в стані персистенції, а й в активному стані будь-які чинники, наприклад, такі як хламідії, які переживають, як в футлярі, створеному з кандід і гарнерел, свій активний період і можуть проявляти свою дію негативну щодо всього організму і безпосередньо дію на генітальний тракт. І ми повинні про це пам'ятати. В умовах сьогодення відбулись також певні зміни стосовно і трихомонад. Ми знаємо, що трихомонади – це чинники, які відрізняються особливим тропізмом до клітин плоского епітелія. Але в умовах сьогодення географія трихомонад змінилася. Їх можна знайти і в абсцесі Бартолінової залози, і в передміхурової жіночої залози, в порожнині матці, в черівній порожнині. І зараз все більше ми говоримо про поширення трихомонад і в сечовий міхур, і навіть в нирки. Ми повинні пам'ятати ще одну дуже важливу річ, що враховуючи незавершений ендоцитобіоз, який типовий для трихомонад, вони рідко зустрічаються в монокультурі. Як правило, це чисельні асоціації. І якщо ми виявляємо трихомонади, ми повинні пам'ятати, що проведення етапу певного лікування щодо їх усунення пов'язано з тим, що в подальшому ми можемо знайти інших чинників, які ми повинні враховувати і які також ми повинні враховувати в проведенні терапії. Я хочу зазначити, що в умовах сьогодення всі клінічні зміни стосовно запальної хвороби геніталії набули таких певних якісних ознак, коли ми говоримо, що вони стали більш латентними, більш мовчазливими. І незважаючи на те, що трихомонадам властивий такий активний, брутальний запальний процес, ми рідко можемо зустріти тигровий кульпіт зараз у жінок, який типово спостерігався раніше при трихомонадному ураженні. На одному з чергових конгресів ЮСТІ було зазначено, що саме виділення, які мають свої особливості при розвитку запальної хвороби геніталій, ми повинні враховувати їх особливості в якісному прояві. І тому, коли ми проводимо діагностику запальної хвороби геніталії, особливо на ранніх етапах, дуже важливо враховувати і диференційовувати наявність бактеріального вагінозу, кандідозу, а також трихомоніазу та інших інфекцій. Тому запропонована компанією Сінева високодіагностична система, комплексна, яка поєднує зразу 7 дуже важливих діагностичних врахованих компонентів, є дуже важливою для своєчасного і чутливого виявлення того чи іншого збудника, особливо на ранніх етапах захворювання. Тому ми обов'язково повинні враховувати жінок, коли ми маємо і вже встановлений діагноз запального захворювання геніталій, і тих, особливо тих, які йдуть на будь-яку проведення інвазійної процедури, інвазійного втручання, і жінок, які мають в анамнезі запальні захворювання геніталій, а також різнобічні порушення репродуктивної функції. Мені ще хотілося зазначити, що в умовах сьогодення, незважаючи на той потенціал можливостей, який ми маємо, відмічається все ж таки зріст саме хламідійної інфекції, такої неповторної, особливої, підступної. Підступної тому, що, як правило, ми говоримо, що запальні захворювання геніталії спричинені хламідійною інфекцією, їх називають мовчазними. Однак зміни, до яких приводиться інфекція з боку органів малого тазу, достатньо великі. Всі гайдлайни зараз виділяють певні показники. Це вразливість цервікального каналу, дизурія, особливо посткоїтальні цистити, і дуже важливий, на який треба звертати увагу, це диспареунія, сексуальний біль, причому різного ступеню прояву. Зміна pH піхви сприяє колонізації хламідій в цервікальному каналі. І ми повинні пам'ятати, що ми знаємо, що в нормі pH піхви це
3,8, 4,2, якщо він підвищується, це вже може свідчити про ті якісні зміни, які відбуваються з боку геніталії. І незважаючи на латентний перебіг, який ми спостерігаємо, майже у всіх жінок і у 510% чоловіків, як зазначають світові гайдлайни, зміни з боку геніталій достатньо драматичні. Вони, як правило, завершуються формуванням спайкової хвороби з розвитком сакта та гідросальпінсу. Або досить часто використовується термін, нами запропонований, лисої труби, коли склеротична деструкція відбувається безпосередньо з боку маткової труби, руйнація фімбрій. І спочатку на перших етапах, навіть коли зберігається прохідність труби, ми говоримо про високу частоту виникнення позаматкової вагітності. І вже на подальших етапах досить швидко формується оклюзія маткових труб. Дуже важливим для будь-якого лікаря, який працює з пацієнтами, в першу чергу враховувати клінічні ознаки запального захворювання. І от я хочу нагадати і про мінімальні критерії, і про доказові, додаткові критерії, і про доказові критерії діагностики запальної хвороби геніталій. Але те, що стосується своєчасної діагностики з використанням нових діагностичних методик, то на першу позицію виходять методи амплифікації нуклеїнових кислот. І серед них, без сумніву, одна із самих поширених у використанні – це полімеразна ланцюгова реакція. Я хочу зазначити, що в умовах сьогодення, наприклад, компанія Сінева пропонує сучасні діагностикуми щодо проведення цієї генетичної, дуже важливої реакції, яка підвищує ефективність діагностики оцього генетичного фрагмента того чи іншого чинника в реальному часі з визначенням необхідної кількості збузика з високою точністю, з високою аналітичною чутливістю і причому достатньо швидко. Я хочу зазначити, що от запропоновані методики своєчасної діагностики поєднують той максимальний спектр, який дозволяє на самих ранніх етапах виявити той чи інший чинник. Інколи буває так, коли пацієнтка звертається до нас, і ми бачимо, що не завжди при дослідженні матеріалу, отриманого із цервікального каналу, уретри, прямої кишки ока, коли є нашарування, і других джерел інфікування, і других територій для цього збудника. Ми говоримо про те, що не завжди ми можемо виявити своєчасно з часом, коли особливо чинник поширюється в верхні відділи геніталій, і був навіть певний період, коли знаходили збудника безпосередньо в тканинах маткових труб. Зараз ми все рідше говоримо про використання серологічної діагностики, але вона вважається дуже важливою, коли ми оцінюємо остроту процеса, і ми не повинні про неї забувати і можемо також використовувати в своїй практиці, тому що всі гайдлайни пропонують ланцюгову полімеразну реакцію. Змінились вимоги щодо використання матеріалу досліджень. У чоловіків це перша порція випущеної сечі, а у жінок, на відміну від того, що ми говорили, це третій тиждень після менструації, і безпосередньо ми отримуємо не лише з цервікального, а й з піхви, з заднього своду піхви, отримуємо той матеріал, який ми можемо досліджувати, тому що навіть декілька клітин, які потрапляють в піхву із цервікального каналу, вони можуть бути, враховуючи ту діагностичну інформативність лабораторних методів, можуть бути діагностованими. І от ще один дуже важливий момент, після всього достатньо драматичний, коли ми говоримо про особливості малігнізації в результаті перенесеного запального захворювання геніталей. Особливо, і на цьому хочу зараз підкреслити, наприклад, поєднання молікутів, мікоплазм і уреоплазм з папіломовірусною інфекцією. І було доведено, що майже в 5 разів зростає ризики розвитку предракових змін з боку шийки матки, особливо у жінок до 24 років, за умови поєднання молікутів з папіломовірусною інфекцією.
Аналогічно, досить високі показники ушкодження і формування внутрішньоепітеліальних змін з боку шийки матки при поєднанні папіломовірусної інфекції з хламідійною інфекцією. А ми знаємо, що зараз в умовах сьогодення проблема передракових захворювань, раку шийки матки у жінок молодого віку є достатньо актуальною. І навіть за прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка була зроблена в 2018 році, виникає такий прогноз, що до 2030 року майже в півтора рази може збільшитись частота раку шийки матки, особливо у жінок молодого віку. Історія розвитку скринінгу раку шийки матки достатньо драматична. І незважаючи на те, що в 1928 році папа Ніколау запропонував ПАП-тест щодо проведення діагностичних заходів і своєчасного виявлення тих змін з боку фонових змін з боку шийки матки, лише в 90-х роках уже визнано було, що це справді золотий стандарт, і на підставі проведених досліджень використання цієї методики системно сприяло зменшенню захворюваності майже на 50%, а смертності на 70%. В умовах сьогодення ці діагностикуми досягли дуже високого вдосконалення. Дуже важливо на ранніх етапах проводити обстеження на папіломовірусну інфекцію, онковіруси і проводити також маркери проліферації P16 та K67. Це є важливим в саме головне проведення ПАП-тесту на основі рідинної цитології, яка є більш інформативною і яка з допомогою якої ШУЕ-ПЕЙС використання технології дозволяє визначати ці маркери, про які я вже вам говорила. Чому? Тому що ця експресія онкобілків, коли вірус починає персистувати і дуже переходить в інтегровану форму і проникає в саму клітину. Це той неповторний момент, на етапі якого ми зможемо активно провести профілактику тих серйозних ускладнень, негативних для жіночого здоров'я. Якщо ми будемо порівнювати навіть, як представлено на цьому слайді, особливості ПАП-тесту на основі рідинної цитології і традиційної цитології, ми бачимо, наскільки це ефективно, наскільки очищеним виглядить матеріал на представлому скельці. І наскільки важливим є проводити діагностику більш уточнено і більш своєчасно щодо своєчасної діагностики такої складної, такої особливої патології, яка, на жаль, зустрічається в умовах сьогодення серед жінок різного віку і в тому числі і молодих жінок. Завершаючи свою доповідь, я хочу зазначити, що знов-таки повертаючись до того заклику, який свого часу був зроблений Яковом Райзманом, насправді існує велика проблема – це складності в лікуванні хронічних запальної хвороби органів малого тазу. І в першу чергу це обумовлено, що проводиться неадекватна і несвоєчасна оцінка запального процесу, а потім і неадекватне лікування. Досить часто пацієнти до нас звертаються, коли запальне захворювання досягає свого апогею. І коли ми не можемо уже відновити репродуктивну функцію, можемо лише намагатися зупинити той запальний процес, з яким ми маємо справу. Особливо в тих випадках, коли ми говоримо про склеротичну деструкцію тканини маткових труб. Досить часто не проводиться адекватна оцінка ефективності лікування. Ми зупиняємося на тому етапі, коли ще потребують захисні механізми своєї адекватної допомоги з боку лікаря. Не враховуються асоціанти всіх етіологічні фактори хронічної запальної хвороби органів малого тазу. Не відбувається відновлення мікробіоцинозу. Не враховуються всі партнери, всі вогнища інфікування.
і не проводиться етапна, яка є дуже важливою, реабілітаційна терапія. Сьогодні обмеженість часу не дозволяє мені в повному обсязі представити більш глибоко і зупинитись на певних нюансах запальної хвороби генітала, яка є дуже важливою, яка дуже поширена в практиці лікаря-акушера-гінеколога. Ми завжди повинні пам'ятати, що проблема запальної хвороби геніталій – це проблема пари. І ми розглядати повинні пару як єдине ціле. І сьогодні, завершаючи свою доповідь, продовжуючи нашу роботу, я хочу побажати всім натхнення, перемоги, творчої насолоди, жити з насолодою і відчувати і пам'ятати, що задоволення, яке ми отримуємо від нашої роботи, це в першу чергу позитив від наших пацієнтів. Дякую за увагу, і я з задоволенням хочу продовжити нашу подальшу роботу. Вельми шановні колеги, я з задоволенням продовжую нашу роботу і представляю слово популярному нашому спікеру Миколі Івановичу Бойку, який зараз якраз і буде розглядати в подальшому проблеми пари і представить саме здоров'я чоловіка, що є дуже важливим, а його доповідь називається «Еректильна дисфункція у чоловіків. Діагностика та лікування». Я з великим задоволенням послухаю також Миколу Івановичу. Прошу. Дякую. Доброго ранку, дорогі колеги, друзі. Перш за все, хочу подякувати організаторам за запрошення. Велика подяка учасникам, які в такий ранковий час згодні послухати нашу доповідь. А доповідь буде на актуальну, на актуальнішу тему сьогодення. Це еректильна дисфункція, діагностика та принципи лікування. Тут буде досить коротко викладені всі принципи і діагностики лікування, оскільки це більш-менш загальна лекція для і сімейних лікарів, урологів, гінекологів. Ви розумієте, що в нинішній час підвищується роль репродуктивної та сексуальної функції для популяції України. І тому ми поговоримо про сексуальну функцію та її розлади, і перш за все про еректильну складову. Якщо взяти складові сексуальної функції, які ще визначили Вільям Мастерс та Вірджинія Джонсон, то вони діляться на лібідо, ерекцію, еякуляцію, оргазм. І основним проявом, звичайно, є це ерекція чи її відсутність. Цей розлад зустрічається найчастіше, і причини в ньому можуть бути різні. Така коротка класифікація, практично прийшли до згоди всі європейські, міжнародні, американські асоціації, що це психогенна еректильна дисфункція, органічна, яка включає судинну, ендокринну та нейрогенну, і змішану еректильну дисфункцію, яка практично займає біля 40% в частоті зустрічаємості. А чому тут авто? Тому що статева функція, можна порівняти її з таким високоякісним автомобілем, якщо вона в здоровому стані, де ерекція – це, по суті, тільки шини, тільки колеса, а туди включається, звичайно, ж і паливо, пальне, все електропостачання, навіть якщо це бензиновий двигун. От. І що стосується ерекції? Знову ж порівнюємо з авто. Ерекцію забезпечує лібідо,
біологічна або психогенна, тобто людина, яка мусить включити насос, чи хтось це і власне є, це біологічне психогенне бажання. Інтактні нервові волокна забезпечують нормальну функцію, добре кровопостачання кавернозних тіл, і інтактна здорова кавернозна тканина, недобре, коли там фіброз внаслідок якихось, як правило, набутих причин. Ну і шина повинна бути не проколота, абсолютно ціла, тому тоді є здатність блокувати венозний відтік з кавернозних тіл. При діагностиці, коли приходить пацієнт до лікаря, ну тут важливо враховувати особливу чутливість і ранимість пацієнта, інтимність, значущість для людини обговорюваної проблеми. Між іншим, я вчора був в одній установі, і ну, назвемо його вже тепер пацієнт, звернувся до мене з проханням допомогти, ну, який займає високу посаду, і вже певний час існує ця проблема, але звернутися він ні, маючи всіх знайомих, якби в Україні всіх фахівців, він нікого звернутися, ні до кого звернутися не міг, враховуючи отаку от інтимність проблеми для і ранимість пацієнта в даному випадку. Обов'язково враховуємо партнера, партнерку. Повинна бути бесіда з сексуальною партнеркою, яка жінка може бути і патогенним чинником, і основною ланкою в механізмі корекції. Ну і все залежить від того, як вона зреагує на будь-які проблеми, навіть невеличкі. Мусить бути повна довіра і щирість між пацієнтом і лікарем. Ну, треба сказати, що у кожного пацієнта є свій лікар, так як і у лікаря є свій пацієнт. Інколи вони не співпадають, не підходять один одному. Пацієнт повинен, і тоді вони міняють лікаря, пацієнт повинен бути впевнений, що інформація, яку він виклав, є цілком конфіденційною. Ну і на самому ділі вона так і повинна бути конфіденційною, тобто зберігатися таємниця лікарська. Ну, як правило, я говорю про те, що будь-який лікар зберігає цю таємницю, а тим більше лікар-сексопатолог. Багато критеріїв, чи більшість має суб'єктивний характер, так вважалось раніше. Зараз є все більше і більше об'єктивних показників. Ну, обов'язково збираються як скарги відносно цих чотирьох складових сексуальної функції, ерекції, лібідо, еякуляції чи оргазму, встановити, яка основна скарга спочатку, потім які допоміжні. Далі анамнез віте, виясняються ті фактори ризику, які можуть призвести до порушення ерекції. Це серцево-судинні захворювання, атеросклероз, гіпертензія, неврологічні захворювання, розсіяний склероз, периферичні нейропатії, захворювання статевого члена, власне хвороба Пейроні, кавернозний фіброз, ендокринні розлади, цукровий діабет, це скоріше судинний фактор порушується, гіперпролактинемія, особливо коли високий рівень стресу, гіпогонадизм, психогенні фактори, депресія, підвищена тривога, синдром очікування невдачі, сексуальна дисгармонія. Це якраз цей клас факторів набагато підвищений зараз, тому що багато людей знаходяться і в депресії, і в такому тривожному стані, військові в посттравматичному синдромі, однозначно підвищений рівень сексуальної дисгармонії, тому що пари розділені, або взагалі дружина за кордоном і довгий час вони не зустрічаються. І, звичайно, тут є і причина для зрад, скажімо, з'являється інший партнер. Ну і операції, травми, теж підвищений рівень у військових.
От у нас була недавна конференція, де була спеціальна доповідь про бойові травми статевих чоловічих органів. Вони набагато частіше зустрічаються зараз. Ну, якщо порівняти афганську війну, війну в Ічкерії та нинішню, то рівень вогнепального ураження вищий, і вищий майже в 3-4 рази в порівнянні з Афганістаном комбінованих травм. Ну і печінкова, ниркова недостатність також. Виясняються побутові умови пацієнта, можливість вести статеве життя, наявність шкідних чинників в побуті на виробництві, алкоголь, куріння, наркотики. А зараз ще один фактор приєднується, і він вже давно існує і збільшується. Це залежність від порнографії, тобто обсесивна мастурбація при цьому порушується, можуть порушуватися і еректильна складова, ну і складові сексуальної гармонії. Препарати, які все частіше приймають наші чоловіки, та гіпертензивні препарати, діуретики, транквілізатори, нейролептичні, антидепресанти, теж їх кількість збільшена, ну, антиандрогенні також. Обов'язково обстеження у психолога, психотерапевта, навіть якщо точно встановлено, що хвороба зумовлена соматичними чинниками, тому що обов'язково приєднується психогенний компонент. Так як будь-які сексуальні порушення зумовлюють стресову ситуацію, знижують самооцінку, ну і сприяють невпевненості, тривожності, хвилюванню, ну і синдрому очікування невдачі. Дуже просто оцінити, діагностувати і передбачати, органічна це еректильна дисфункція чи психогенна. Які характерологічні риси для цього? Для органічної еректильної дисфункції це поступовий початок, це, як правило, вже немолодий вік. Гострий початок може бути тільки з очевидною причиною, наприклад, з операцією чи травмою. Це постійна дисфункція, це відсутність нічної ерекції, це немолодий вік, я вже сказав, наявність фактору ризику певних, діабет, куріння довгий час чи серцево-судинні захворювання. Ну і, як правило, є сексуальна адаптація, сексуальна гармонія з партнером. А психогенна еректильна дисфункція відрізняється тим, що це раптовий початок може бути без видимого пошкодження. Як правило, це ситуаційна дисфункція, нічна ерекція нормальна, молодий вік. Нічна ерекція і при мастурбації може бути абсолютно нормальна або з іншою партнеркою добра. Як правило, молодий вік, відсутність факторів ризику, якщо це, звичайно, не така партнерка, яка, власне, є фактором ризику і викликає сексуальну дисгармонію. При огляді оцінюємо масу тіла, зріст, масу тіла пацієнта. Ну, чоловіка вважається, що вона повинна бути менше 94 сантиметрів, ну, або індекс маси тіла 25. Ну, це дуже строгий показник 25, а от талію, ну також строгий. Це теж важко це підтримувати. Так, і для жінок 84, ви знаєте. От. Так, конституціональний тип визначаємо. Ну, наприклад, які тут можуть бути астенічний, характерний більше для психогенної форми, то для того ж синдрому очікування невдачі. Будова тіла євнухоїдна, геноїдна. Звичайно, якщо ми бачимо, що чоловік виглядає як жінка, то ми передбачаємо, що там є певні причини для зниження ерекції. Ну, наприклад, це може бути гормональний дисбаланс,
первинний, вроджений, а може бути і набутий, коли людина має ожиріння, метаболічний синдром, і тому, власне, теж його статура створена, формується по жіночому типу. Стан шкіри, тургор, чистота наприклад, для діабету. Ну, от підкреслення того, що окружність талії має більше значення, ніж індекс маси тіла. Ми бачимо, що при одному і тому ж індексі маси тіла талія різна в сантиметрах, ну і правий слайд, праве фото більш схоже на чоловічий тип. Вторинні статеві ознаки, розподіл підшкірної основи, тонус м'язової системи, це важливо, ми бачимо, як виглядає чоловік з м'язами, характер волосяного покрову, знаємо, що досвідчений лікар знає, що у жінки це горизонтальна лінія, волосяний покров лобка, у чоловіка вертикальна, як трикутник, власне, наявність гінекомастії, вираженість кута щитоподібного хреща і пов'язано з ним тембру голосу. Мається на увазі Адамово яблуко. Ви знаєте, чому Адамово? Тому що чоловік не мог проковтнути, та, коли Єва дала йому яблуко. Мабуть. А ні, ну це завжди підступ. І, власне, все, що після неї пішло. Весь рід. Ну, не подумайте, що це, як це називається, сексізм, мачізм. Я дуже чутливо відношусь до жіночої статі, до всіх жінок. Це тільки іронія. Ну, і ми знаємо, що плечі у чоловіка ширші, ніж таз, у жінки навпаки. От міжтрохантерний розмір на 10 см мусить бути менше, ніж міжакроміальний. Ну, от приклад, на правому фото якраз горизонтальна лінія уявно вираженого чоловіка. Не знаю, що мали на увазі скульптори, бо у нього однозначно повинна бути... Може, це вже така гігієна, може, це вже... Мистецтво. Депіляція, мистецтво, що вони мали на увазі? Ще ми бачимо гермафродит, де є статевий член, але гінекомастія. Ну і кривий член – це хвороба Піроні. Оцінити важливо статеву конституцію чоловіка, як і жінки. Всі діляться на слабку, середню і сильну типи конституції, і коли пацієнт часто не може співставити свої вимоги та біологічні, психоемоційні, сексуальні особливості, тобто він не знає своєї сексуальної норми, ну і як говорить, що от у сусіда, да, там 5 разів на день, а в мене один раз на тиждень, чи це норма, для нього, можливо, це абсолютна норма. Ну і характер оволосіння повинен бути по чоловічому типу, не по жіночому, але при слабкій конституції може бути і таке. Лабораторні обстеження включають в першу чергу рівень тестостерону, загального вільного, пролактіну, естрадіолу, глюкоза крові, ліпідограма, тобто рівень холестеріну, який може мати значення для якісної ерекції, ну і спеціальні обстеження на ЛГ, тиреїдний гормон, креатинін. Оцінка спонтанної нічної ерекції, окрім того, що ми питаємо пацієнта про цю ерекцію в анамнезі, є ще такі тести, марочний тест або прискорений тест, коли на член поміщається така от смужка з марок або спеціальна манжетка, і вранці оцінюємо, чи були розірвані ці манжети, ці марки. Якщо це було, значить нічна ерекція була. А в молодому віці вона зустрічається до 4-6 разів на ніч. Ну і спеціальний вже комп'ютерний метод, коли манжета знімає показники
І на ранок ми можемо розшифрувати і кількість, і якість, підйоми. Як правило, як підйоми там амплітуди цього графіку кривої, як правило, ерекція пов'язана з фазами швидкого сну. Ще один тест. Робиться ін'єкція вазоактивної речовини. Як правило, це простагландін Е1 зараз в кавернозне тіло. І що дає, викликає ерекцію через 10, 15, 20 хвилин. Якщо вона є, це свідчить про психогенну складову ерекційної дисфункції, або ж інколи про нейрогенну. Наприклад, це при після радікальної простатектомії буває. Ну і найбільш показовий для оцінки судинної компоненти ерекції ультразвукове доплер-дослідження з вазоактивними речовинами. Інколи ми пропонуємо знімати показники до і після дачі препаратів інгібіторів фосфодіестерази п'ятого типу, це типу Віагра препарат, ну і давати якесь еротичне навантаження, якщо це можна назвати навантаженням. Стимуляція, і так, бачите, точне слово. Відео чи якісь малюнки, і при цьому ми бачимо підйоми, в нормі підйоми кривої в момент такої стимуляції. Це перебивка називається. Підходи до лікування, між діагностикою і лікуванням. Підходи до лікування. Перш за все, психотерапія, консультація пари, теж підвищується необхідність і значимість цього методу лікування для пацієнтів в стані війни. Стиль життя, тобто треба буквально заборонити пацієнту паління, там вживання алкоголю. І інколи пацієнти на це йдуть і потім навіть дякують, що я не знаю, як там з еректильною функцією, але палити я кинув. І слава Богу, докторе, що ви мені це заборонили. Лікування хвороб, що є факторами ризику, наприклад, гіпертензія, діабет, дислепідемія, ожиріння, перегляд медикаментозних препаратів, які можуть спричиняти негативний вплив. Ну і далі, власне, медикаментозне лікування, інвазивне, неінвазивне і хірургічне. Стиль життя, дієта, регулярні фізичні вправи, то, що ми говорили про паління, стоп, обмеження, відмова від алкоголю. Ну, тут на фото написано, що думає твій пеніс. Твій пеніс думає, що ти повинен кинути палити. Контроль діабету, тому що відмічені значні кореляції між рівнем і гіалуронового гемоглобіну від цукру зі зниженою потенцією. А показано негативний вплив гіперглікемії, метаболічних симптомів на еректильну функцію. Також захисну роль фізичної активності. Переглянути антигіпертензивні препарати. Досить часто пацієнти починають з препаратів, які впливають, негативно впливають на еректильну функцію. Наприклад, бета-блокатори або діуретики. Досить часто кардіологи, хоча вони всі в принципі, знають про побічну таку дію, я думаю, що знають, але все-таки призначають навіть на самому початку. Тому, як правило, ми їх відправляємо до кардіологів, щоб він передивився і замінив препарат. Статини, якщо підвищені холестеріни і його фракції, то можемо призначати статини. Також можна порадитися з кардіологом. Препарати, що викликають гіперпролактинемію, можете зробити фото і також взяти те, що у вас, що стосується ваших пацієнтів.
Так, ну це в основному лікування, так, власне лікування, стимуляція ерекції, це препарати, це вакуум-девайси, це внутрішньокавернозна ін'єкція і це протезування. Що стосується психосоціального консультування, вона може бути як монотерапія, так і супутня, включає редукція тривоги, дезактуалізація. Тобто я ще пам'ятаю, професор Імшанєцька про це постійно говорила, що пацієнт приходить і, як правило, питає, ну це часто буває? Якщо часто, ну добре, значить я не одинокий. І чи ви можете, ну справляєтесь з цією ситуацією? І дуже важко сказати, якщо ти не справляєшся, але ж ти повинен якось його, значить, вселити в нього впевненість в тому, що так, ми справимося. Раціональна терапія важлива, психотерапія, яким повинен користуватися і володіти кожний, власне, навіть не психотерапевт, тобто пояснити логіку, алгоритм розвитку, там патогенез розвитку, які механізми призвели до цього. Когнітивно-поведінкова психотерапія, сексуальні методи стимуляції, що розробляли ще Мастерс і Джонсон, потім Картахвіл, вже в соцтаборі, ну і навчання для спілкування подружжя, тобто робота з психологом, психотерапевтом, таблетки, інгібітори фосфодіестерази. Це перші і основні, Віагра, Лівітра, Сіаліс. Зараз ще й декілька є нових. Механізм дії – це розслаблення м'язових тканин печеристих тіл. Це дуже схематично, через блокаду фосфодіестерази п'ятого типу ферменту. Якщо переважають ендокринні фактори, ожиріння, метаболічний синдром чи віковий андрогенодефіцит, то ми можемо дати або стимулюючу, або замісну гормональну терапію. Тестостерон – це стимулююча, вірніше, та, ну, зліва це набутий ожиріння метаболя, справа – це дефіцит, віковий дефіцит тестостерону. От, стимулююча терапія може бути центральні гонадотропіни, хорінічний гонадотропін, або такі препарати трав'яні, як трібістан, там трібікулюс терестріс. Ну і протокольно це замісна терапія, це в основному тестостерон в різних формах, таблетованих, ін'єкції, імпланти, трансдермальні, гелі. Елергінін, якщо Віагра включається і подібні препарати вже при тому, як ерекція з'явилася, він просто блокує відновлювальні механізми, і ерекція збільшується, то елергінін – амінокислота, яка необхідна для еносинтази, для виробки окису азоту і, власне, для запуску ерекції. От трібулюс терестріс, який забезпечує багаторівневий механізм дії, причому він стимулює не тільки тестостерон, но і дегідроепіандростерон, і працює як у чоловіків, так і у жінок. А далі вакуум-констрикторна терапія, така от колба. Ну, це досить старий метод, але він може бути корисним і нині. Коли викачується повітря, створюється вакуум і з'являється ерекція. І при необхідності можна одягти таке гумове кільце і певний час член тримається в такому стані. Ну, певні недоліки є, ненатуральна трошки ерекція, наявність механічного приладу, петехії, може бути холодний статевий орган, що не дуже приємно партнерці. Ін'єкції папаверіну, фенталаміну, альпростаділу, те, що і при діагностиці, коли ми знаємо, що цей метод працює, то цілком можна ввести за там, 15 хвилин до статевого акту, і член буде в ерегованому стані. І тим більше, що цей метод добрий
після радикальної простатектомії, тоді, коли препарати типу Віагри не працюють. Метод такий існував, ну і зараз він має місце, має бути. Інтрауретральні свічки. Той же простагладін є один, але вводиться в уретру і через анастомози проникає в кавернозні тіла. Ця рідина, це речовина. Ну, така от невеличка буквально свічечка вводиться на кінці. Дуже модний зараз метод PRP взагалі в медицині, як то кажуть, засовують. Чи сують його куди не і треба, і не треба, ну і ми також. Але в нас вже досвід є біля 15 років, і ми його в кавернозне тіло, в статевий член. Ми його використовували для потовщення, ліпофілінгу, і зараз для лікування ректильної дисфункції. Низькоінтенсивна ударна хвильова терапія – теж модний метод. Він, між іншим, використовується і при лікуванні направлено, власне, на серце для стимуляції ангіогенезу, ну, цією ж метою для еректильної дисфункції. Така стандартна, наприклад, схема: аргінін, терестріс, трибукуліс терестріс, сіаліс, PRP і ударна хвильова терапія. Це так би для без певного діагнозу для пацієнта. І якщо у нас немає допомоги від всіх цих методів, або вже зморився пацієнт колоти собі член щотижня, то застосовуємо хірургічне лікування, і це в основному протезування статевого члена. Ну, два є таких види, в основному пластичні, які згинаються, силіконові з струною всередині, і надувні протези. Висока ефективність, 95%, задоволеність партнерок також біля 80-90%. Оперуються близько 10, навіть після того, як виникла енергія, операції продовжуються. Вік, як правило, середній 50-69 і навіть молодше. Є і 40. От. І це завершальний етап лікування, хоча ефект найвищий, тому що в разі невдалого результату операції застосування іншого методу відновлення статевої функції вже неможливо. А в майбутньому це нові препарати, нові пристрої, нова модель протезів статевого члена, генна терапія, терапія стовбурованими клітинами, власне, вони вже є, жирові клітини, ботулотоксин, між іншим, також є певний ефект від цього. Фалопластика, от як на фото внизу, де беруть клапоть там з ліктя нервово-судинний і формують статевий член. І ще один – трансплантація статевого члена, коли пересаджується, наприклад, трупний орган. З усім цим комплексом нервово-судинним, тканинним, і вже є позитивні результати. Навіть один із позитивних в Америці, це, здається, пацієнт після В'єтнаму, ну чи після, можливо, після Іраку, іракської війни. І це для нас теж буде в майбутньому актуальним. Важливо, одна пара відмовилась від добре функціонованого і члена, який прижився, тому що вони психологічно, не знаю хто, сам пацієнт чи, можливо, дружина, не могли сприймати цей чужий статевий орган. Ну і я наразі дякую вам за увагу. Все це ви можете прочитати в книжці «Сексологія та сексопатологія» за моєю редакцією. Це підручник для студентів, але буде цікавий для всіх лікарів, всіх спеціальностей. Дякую за увагу. Микола Іванович, дуже дякую вам за змістовну доповідь. І мені хотілося б задати вам запитання, тому що ми з вами працюємо в цьому одному полі. Як правило, традиційно ми розглядаємо пару як одне ціле. Ми переконувалися неодноразово. Якщо виникає проблема у чоловіка, то у жінки з часом вона також має. І після еректильної дисфункції вже через 2-3 роки у жінок жіноча сексуальна дисфункція.
Але ми знаємо, що є певні гендерні перекоси. Проблема еректильної дисфункції – це проблема чоловіча. І ви зазначили, дуже вдало, влучно сказали, що треба дивитись пару як одне ціле. Але ми знаємо, що не завжди жінка знаходиться в... Також контролюється стан жінки, особливості. І як ваше відношення до того, як часто ми повинні враховувати, все ж таки враховуючи інтимність цієї проблеми, стан жінки, стан партнерши, чоловіка, у якого є така проблема, про яку ви сьогодні говорите? Ну, абсолютно слушно ви говорите про те, що пара повинна обстежуватись комплексно, і чоловік, і жінка. А не завжди це можливо, тому що, ну, наприклад, у чоловіка немає постійної партнерки. Або з дружиною він не хоче приходити, а з іншою жінкою не може приходити. Або з нею все добре. Тому кого запрошувати? Наприклад, він пропонує, що він хотів би, щоб з дружиною було так же, як не з дружиною, значить, ну, обов'язково її запросити, але він, можливо, не хоче їй признаватись про те, що в нього є проблеми чи що він лікується, тобто не хоче приводити його, її, або вони не живуть разом. Тобто багато причин для того, щоб ми не мали змоги їх оцінити вдвох. Ну і ще одна, я думаю, важлива причина, що один з лікарів, тобто лікар не може оцінити достойно і правильно здоров'я обох партнерів. Якщо він лікує чоловіка, він не дуже, дуже обізнаний з жіночим здоров'ям. І навпаки. І от були колись створені, і вони, по-моєму, на папері ще існують, такі консультації лікарські, сімейно-сексуальні, називаємо їх, консультації, де був сексопатолог, гінеколог, психолог. Це в одному відділенні. От поряд кабінети було. І це було обов'язковим обстеження того іншого. І, наприклад, професор Кришталь, харківський, ну, власне, один з фундаторів сексопатології і в Україні, і в Радянському Союзі колишньому, він не приймав, або ж так говорив, що він не приймав чоловіка без пари. Так що, ну, до цього треба стриміти і оцінювати адекватно. Без сумніву, ну, мабуть, це делікатність цієї проблеми, це перше, а друге, це міждисциплінарний підхід. Він повинен дотримуватись за умови, коли це можливо. Так, обов'язково. Обов'язково повинен підтримуватись. Дякую, Микола Іванович. Як завжди, дуже цікаво, дуже інформативно. Дякую. Сподіваюся на продовження наших зустрічей. Обов'язково. Завжди готовий. Дорогі колеги, ми продовжуємо нашу роботу. Я з великим задоволенням представляю слово професору, добре відомому професору Дріянській Вікторії Євгенівні, яка представляє доповідь клініко-імунологічні аспекти COVID-19 та ураження нирок. Це доповідь також авторів Дударь, Ірини Олексіївни, Степанової, Наталії і Савченко. Вікторії. Прошу, Вікторія Євгенівна. Дякую. Дякую, Оксана Васильівна, шановна. Ну, по-перше, дякую, що запросили. Дякую всім організаторам. Будь ласка, слайди. На жаль, тема нашої доповіді актуальна вже 4 роки, можна так казати. І всі ми вже стикалися з цим, і всі ми знаємо, яка це тяжка хвороба, коронавірусна інфекція. Вперше виявлена в Ухані, в Китаї, в 2019 році. Швидко вона сталася як пандемія, всі країни світу вже
стикалися з цим. В Україні, в нашій країні, перший випадок був в березні 2020 року, а наприкінці того року вже кількість хворих була більш мільйона, і з них 19,5 тисяч померлих було ще на початку цієї епідемії. Ну, особливістю вірусу, ми всі знаємо, є висока контагіозність, вірулентність, тропізм до багатьох клітин різних органів людини. І для проникнення в кожну клітину цей вірус використовує рецептор ангіотензин-перетворюючого ферменти другого типу АПФ, який експресується в нирках. Тому цей вірус викликає ураження нирок, що погіршує прогноз для пацієнтів взагалі, навіть якщо пацієнт до того був здоровим. Дослідження показали, що у 63% пацієнтів з коронавірусом мають протеінурію, у 20% майже та 27% відповідно високий рівень креатиніну і сечовини в крові. І гостра ниркова недостатність частіше у пацієнтів буває в критичному стані. І гостре пошкодження нирок ГПН зустрічається у третини і 25%, тобто чверть з них потребували гемодіалізу. На слайді ми бачимо спільну патофізіологію між пошкодженнями легень та нирок у хворих з коронавірусом. Це основні механізми, це запальний процес, в тому числі за участю прозапальних цитокінів, це тромбози, що ускладнює перебіг хвороби. І патогенез ураження нирок більш багатофакторний, ніж у разі інших причин гострого пошкодження, а також при ураженні легень. І пряма цитопатична дія на нирку підтверджується виявленням фрагментів коронавірусу в сечі у пацієнтів з використанням методу полімеразної ланцюгової реакції. Ми вже казали, що коронавірус використовує рецептор до АПФ для проникнення в клітину, і останні дані по РНК-секвенуванню продемонстрували, що експресія цих рецепторів в нирках майже в 100 разів вище, ніж в органах дихання. І була виявлена ця експресія в різних відділах нефрона, це в нирковому тільці, подоцити і мезангіальні клітини, а також в ендотелії судинного клубочка та клітинах проксимальних канальців. Ми бачимо, як коронавірус потрапляє в клітини, що експресують рецептор до АПФ. Це два шляхи. Він зв'язується з цими рецепторами на мембрані, а ви бачите на слайді з мембрані клітини хазяїна за допомогою білка свого. І другий шлях – це через ендоцитоз, активацію розщеплення білку, спайку білку вірусу катепсином, і далі в ендосомах і потрапляє в клітини далі через це. І більшість відділів нефрона виступають як мішень для вірусу через АПФ-залежний шлях. Виявлена наявність вірусних частинок в ендотелії нефрона у пацієнтів, які хворіють, і це викликає ендотеліїт з розвитком ендотеліальної дисфункції. І експресія інсіту антигену вірусного нуклеокапсідного білку НП, маркерів імунних клітин CD8, 68, 56 і комплементу сприяє накопиченню антигенів вірусу в ниркових канальцях. Два шляхи впливу показані на нирки – це прямий і непрямий. На слайді ми бачимо прямий вплив, коли гостра ниркова недостатність у пацієнтів з коронавірусною інфекцією. Через пряму дію на ниркові канальці і подоцити відбувається. І прямий вплив на нирки опосередковується шляхом, як говорили ми, рецепторів до АПФ. Це сприяє канальцевому некрозу, вихіду білка, ви бачите вище на слайді, в капсулі Боумена та протеінурії як наслідку, колапсуючої гломерулопатії та ураженню мітохондрії. Зліва бачите нирковий каналець з його ураженням.
Другий шлях – непрямий вплив на пошкодження нирок. Це коли вірус інфікує, по-перше, альвеолярні макрофаги, епітелі легень, відбувається амплифікація вірусів, вивільнення цитокінів, і макрофаги активують далі імунну відповідь і ініціюють цитокінову бурю ще у верхніх і нижніх дихальних шляхах. Далі вивільнення хемокінів посилює цей процес і впливає на поліорганну недостатність, особливо на нирки. Це так званий цитокіновий шторм, наслідком якого є ендотеліальна дисфункція, мікроангіопатія, коагуляційна дисфункція. Все це шлях ураження нирок при вірусі, коронавірусній інфекції у пацієнта. Ось механізми ураження саме нирок. Це гострий канальцевий некроз, ми бачимо на слайді, та гострий інтерстиціальний нефрит. Відомо, що канальцеві епітелі експресує той ЛАРК рецептори другого та четвертого типів, а при гострому пошкодженні, яке може бути через ендотоксини, ішемію, нефротоксичні речовини і віруси, то, що нас цікавить більш за все в цій доповіді, ця експресія збільшується. Крім цього, лейкоцити, ендотелі, а також епітелі проксимальних канальців секретують медіатори, прозапальні цитокіни, які підсилюють запалення. Це фактор некрозу пухлин, шостий інтерлекін, інтерлекін перший бета, восьмий моноцитарний хемоатрактантний білок, а також протизапальний, але просклеротичний для нирок, трансформуючий фактор росту. І ми бачимо на препаратах ураження саме канальців із інфільтрацією імунних клітин в нирках при коронавірусі. Це перший рисунок гостре пошкодження канальців, ектазія просвіту, мононуклеарна інтерстиція, інфільтрація інтерстицію на другому рисунку та перитубулярний капілярний застій. Рисунок CID – це перитубулярний капілярит. І останні два рисунка – це мікросудинне запалення за участю CD3 Т-лімфоцитів та CD68 позитивних макрофагів. Такі процеси ми бачимо морфологічні. Таким чином, вірусна інфекція COVID-19 викликає масивний викид цитокінів, сприяє активації макрофагів, інфільтрації лімфоцитами паренхіми нирки, підсилює відкладення комплементу в канальцях. У пацієнтів в розпал запалення цитокінового шторму відбувається зниження фільтраційного тиску і швидкості клубочкової фільтрації. Паралельно йде зменшення інтенсивності ниркового кровотоку, що все взагалі призводить до розвитку гострого пошкодження нирок. А у пацієнтів вже хворих з хронічною хворобою нирок ситуація буде погіршуватися. І згідно наказу МОЗ України від 2020 року, пацієнтам з ковід та супутньою патологією, це і цукровий діабет, імуносупресивні стани, патологія дихальної, серцево-судинної систем та багато інших, показано стаціонарне лікування, перебування під цілодобовим спостереженням медиків. І одним з таких тяжких коморбідних станів є хронічна хвороба нирок 5-Д стадії, тобто це діалізні хворі. Це пацієнти нашого інституту нефрології і урології також це стосується. І ми проводили свої дослідження, метою яких було визначити особливості перебігу та летальності, тобто клінічні дані аналізувалися, а також рівні цитокінів крові у хворих на ковід, які лікуються діалізними методами нирково-замісної терапії. У нас були обстежені 764 хворих на ХХН-5D,
які отримували лікування діалізом в Інституті нефрології на базі третьої лікарні в Київському міському центрі нефрології та діалізу. Пацієнти лікувалися гемодіалізом, більшість з них, та перитонеальним діалізом. І за час спостереження у діалізних хворих зареєстровано 20% випадків коронавірусу. І діагноз був підтверджений ПЛР-дослідженнями з роту чи носоглотки. Виявлений був вірус. Хворі, які мали ХХН як наслідок, основна причина цього хвороби, у них був цукровий діабет, ви бачите, гломерулонефрит, полікістозний рок та інші ураження. Пацієнти були поділені на групи залежно від ступеня тяжкості перебігу, визначено вплив таких факторів, як вік, тривалість лікування діалізом, стать, причина ХХН, наявність ожиріння, цукрового діабету, серцево-судинної патології, а також визначено відсоток летальних випадків серед діалізної популяції. І ми виявили, що асоційовані достовірно з тяжким перебігом коронавірусної хвороби – це діабет, ожиріння, серцево-судинні захворювання та необхідність у кисневій підтримці, що ми бачимо на слайдах. Що стосується цукрового діабету, це ожиріння та необхідність в кисневій підтримці. Ви бачите, наскільки виживаність таких пацієнтів, що потребували підтримки, нижче. Основні ускладнення на складі продемонстровані. Найчастіше це тромбоз судинного доступу, кровохаркання, фібриляція передсердь та носові кровотечі. І що стосується смертності, ви бачите, яка вона в Європі та в Китаї була, і 37, і 30%. Наш відсоток випадків ближче до показників Швейцарії та Іспанії. У нас майже 13%, в Швейцарії 17%, Іспанії 10%. Фрагмент наших досліджень імунологічних проаналізували для аналізу рівнів цитокінів сироваткових 6 та 17-го. Ми обстежили 82 хворих з цієї популяції ХХН-5D. Це були вакциновані більшість, невакцинованих. Референтну групу здорових склали 15 осіб. Аналіз показав взагалі достовірне перевищення середніх рівнів прозапального інтерлекіну 6 у пацієнтів порівняно з референтною групою. І ми не отримали достовірної різниці хворих, які перенесли коронавірус, і хворих на ХХН без цієї інфекції. Але показники достовірно відрізнялись від здорових невакцинованих, тоді як різниці з вакцинованими здоровими ми не отримали. І дійшли до висновку, що вакцинація до коронавірусу взагалі підвищує сироватковий рівень прозапального 6-го інтерлекіну у здорових до показників навіть наших пацієнтів з ХХН. Не виявили ми різниці показників, аналізуючи групу з наявністю ІГМ до вірусу в крові та без імуноглобулінів М, ви бачите. Хоча від норми відрізнялися обидві групи. Але аналіз показав, що пацієнти з неконтрольованим артеріальним тиском до захворювання на коронавірус мали більш високі рівні в крові інтерлекіну 6 та інтерлекіну 17, так само, як пацієнти з довгостроковими наслідками ковіду, також мали підвищені рівні в крові цих цитокінів, ніж пацієнти, які повністю одужали і більш скоріше одужали. Але надалі концентрація цитокінів зменшувалася з часом і у тих хворих. Ну і висновки основні, що віруси, коронавіруси викликають гостре пошкодження нефронів з подальшим розвитком гострої ниркової недостатності і ускладнення перебігу хронічної. Тому захворювання нирок є частим ускладненням
COVID-19 і значним фактором ризику летальних випадків. Тому потрібен моніторинг функції нирок у пацієнтів з респіраторними вже симптомами ковіду і своєчасне виявлення корекції фільтраційної видільної функції нирок, включаючи адекватну гемодинамічну підтримку і обмеження нефротоксичних препаратів, може поліпшити прогноз одужання пацієнта з коронавірусною інфекцією. Дякуємо за увагу. Дуже дякую. Дякуємо. Дуже дякую, Вікторія. Євгенівна, дуже цікава доповідь, дуже актуальна, тому що коронавірус – це виклик сьогодення. Думаю, що актуальна, на жаль. І зараз вже випадки коронавірусу типу омікрон, зараз вже частіше. Вже є, тому треба всім про це пам'ятати. Активне от останнім часом. Так, треба про це пам'ятати. І зараз він більше... Навіть якщо добре почуває себе пацієнт, але характеризується раннім кашлем і тривалим кашлем. З ураженнями верхніх дихальних шляхів, це ларингіти, трахеїти. Будемо уважні всі до цього, будемо обстежуватися і себе треба захистити до того, як цей вірус ми отримаємо. Всім раджу. Дякую вам, Оксана Васильівна. Всім дякую. Всім дякую колегам. Ну і ми продовжуємо нашу подальшу роботу. Знов-таки цікава доповідь. Вагініти і вагінози, подібності та відмінності. Патогенетичні підходи до лікування. І з задоволенням я представляю доповідь професору Ауріки Альбертовні Сухановій, професорі кафедри акушерства гінекології та репродуктології. Прошу. Доброго дня, шановні колеги. Ми з вами сьогодні будемо розглядати дуже важливе і цікаве питання, таке як вагініти і вагінози. Ми будемо з вами розмовляти про подібності та відмінності і, виходячи з цього, про патогенетичні підходи до лікування. Чому ми зараз звертаємо увагу на це питання? Тому що на сьогоднішній день не завжди звертається увага на розбіжності в цих діагнозах, і тому дуже важливо поставити всі крапки і визначитись, коли, який діагноз ми повинні ставити і, виходячи з цього, яку допомогу ми повинні надавати нашим жінкам. Перша причина і перше пояснення, подивіться, будь ласка, воно лежить в назві цих процесів. Що таке вагіноз? Нам відомо ще з студентської скам'ї, що це запального характеру захворювання. Тобто закінчення цього слова нам говорить про запальний характер. А ось вагініт – це та патологія, це вагініт має запальну етіологію, а вагіноз – це патологія без запального процесу. Але все ж таки зустрічаються такі визначення і в літературі, і в діагнозах, які ставляться пацієнткам, що вагініт – це інфекційно-запальне захворювання. Так, це так, але якщо ми говоримо про вагіноз, то це патологія без запального процесу. Друга причина полягає в тому, що ці два стани мають спільну симптоматику. І тому подекуди може бути складно відрізнити ці процеси, але на то є специфічні ознаки і на то є лабораторна діагностика, яка нам допомагає і ми можемо правильно поставити діагноз. Ну а правильний діагноз, він сприяє правильному лікуванню і він відміняє тоді самолікування і відміняє появу резистентності до антибактеріальної чи антимікотичної терапії. Важливо, дуже важливо в постановці діагнозу і в визначенні цих понять мати
гарний контакт з цитологом, гарний контакт з мікробіологом, тому що діагноз наш базується в основному на тих заключеннях, які ми отримуємо. Вагінози можуть бути бактеріальний вагіноз і цитолітичний вагіноз, але цитолітичний вагіноз – це стан, який рідко зустрічається в літературі, але він дуже часто зустрічається в клінічній практиці. Неінфекційний вагініт або інфекційний вагініт, вони також дуже часто зустрічаються, і ми повинні розрізняти ці два стани. Під якою ж маскою ховається діагноз цитолітичний вагіноз? Ще в 1991 році, ви бачите публікацію, дуже таку велику і значну публікацію, яка була зроблена. І в цій статті пояснюється, що цитолітичний вагіноз – це часте захворювання, але воно неправильно діагностується, тому що найчастіше його плутають з кандидозним вагінітом. І багато практикуючих лікарів покладається лише на своє клінічне судження і полагається на ту симптоматику, яку їм вказують пацієнти, а не на використання лабораторних методів діагностики. Проблема також буває часто пов'язана з тим, що пацієнтки, які приходять на прийом зі скаргами, вони самі ставлять собі діагноз і вони кажуть, що в мене є загострення кандидозного вагініту, а лікар вже йде за цим діагнозом і призначає емпірічне лікування. Але цитолітичний вагіноз, ми повинні пам'ятати, також характеризується свербежем, диспареунією, дизурією та циклічним посиленням симптомів. І це більш характерно для лютеїнової фази циклу. Тому ми сьогодні з вами зупинимося на тих найбільш подібних клінічних ознаках, які є, і будемо говорити, як ми можемо розрізнити цитолітичний вагіноз і кандидозний вагініт. Цитолітичний вагіноз досить часто зустрічається. Ви бачите приклади з публікаціями, які були наведені з цього питання. І цитолітичний вагіноз, діагноз ставиться від 1,83% пацієнта до 7,1%. Але в Україні на сьогоднішній день, на жаль, такий діагноз не ставиться. Ось за 2018 рік дані приведені, 635 діагнозів було тисяч діагнозів було поставлено кандидозного вульвовагініту, і ні жодного діагнозу немає цитолітичного вагінозу. Але враховуючи навіть найнижчу частоту, яка вказується в наукових публікаціях, ми повинні говорити, що майже 12 тисяч пацієнток були проліковані не за показами і їм не було призначене те лікування, яке було необхідне. Що ж таке цитолітичний вагіноз? Це синдром надмірного росту лактобактерій або цитоліз Додерляйна. Це захворювання незапального характеру і характеризується воно надмірним ростом лактобацил, а це призводить до хімічного пошкодження епітеліальних клітин піхви і до лізісу, а також дефрагментації слизової оболонки. Спостерігається воно серед жінок репродуктивного віку, тобто тоді, коли існує менструальний цикл у жінок і залежить від гормонального стану. Невідомо на сьогоднішній день, які саме види лактобактерій домінують при цитолітичному вагінозі, хоча було виявлено, що до цього стану найчастіше призводить велика кількість Lactobacillus inners. А це, ви знаєте, лактобактерія, яка є межою між нормальним станом піхви і патологічним станом мікробіоти піхви. Проблема також полягає в тому, що найчастіше використовується самолікування і після протизапальної терапії найчастіше використовуються препарати, які містять лактобактерії. Так, це правильно, якщо ми лікуємо вагініт. Але якщо ми при цитолітичному вагінозі, коли і так багато лактобактерій, ще додатково даємо певну кількість їх, то тоді ми викликаємо рецидив захворювання і погіршення стану пацієнток. Тому необхідно
враховувати скарги, які є. Це ті скарги, які є спільні, це свербіж, почервоніння, набряк, патологічні виділення вагінальні і диспареунія. При гінекологічному огляді ми також бачимо почервоніння сльозової оболонки і патологічні виділення. І найчастіше цитолітичний вагіноз зустрічається у жінок з цукровим діабетом. Загострення відбувається в лютинову фазу циклу менструального, часто буває у вагітних або при неправильному підібранні засобів інтимної гігієни. Помилково ставиться діагноз, а за цим іде помилкове лікування. І тому відбувається розвиток кандидозної резистентності, і нам в подальшому буде трудно лікувати, важко лікувати кандидозний вульвовагініт. І це призводить до зниження довіри до лікаря, до призначеної терапії і пошуки методів самолікування. При кольпоскопічному огляді ми бачимо ознаки судинної трансформації, візуалізується судини неправильної древовидної форми. При розширенні кольпоскопії ці судини зникають, тобто є запальна реакція, і це свідчить про кандидоз. А якщо судини залишаються без змін, то ми говоримо про те, що має місце цитолітичний вагіноз, і відповідно лікуємо цих пацієнток. Також діагностичними критеріями цитолітичного вагінозу є відсутність відомих збудників в даних мікроскопії, збільшена кількість лактобактерій, невелика кількість лейкоцитів, тобто немає запального процесу, підтверджений цитоліз, наявність так званих хибних ключових клітин, тобто епітеліоцитів, які містять на поверхні велику кількість паличок Додерляйна. Це не кокобацили, а палички Додерляйна. І змінюється pH. Вона знаходиться в інтервалі від 3,5 до 4,5 одиниць або може бути нижче. І ви бачите представлені фото, які нам дуже яскраво демонструють розбіжності між кандидозним вульвовагінітом і цитолітичним вагінозом. Також на цих фото ми бачимо ті відмінності, про які ми з вами говорили, і цитологічна картина, бактеріоскопічна картина нам доволі яскраво підтверджує діагноз, який ми можемо з вами намагатися поставити. Цитолітичний вагіноз потребує лікування також, тому що це стан, який змінює якість життя жінок, і виходячи з тих скар, які є, жінки потребують негайного лікування. Тому ми з вами можемо говорити, і дані літератури свідчать про це, що лікування заключається в тому, що ми повинні змінити pH вагінального середовища, і тоді ми можемо покращити стан пацієнтки, і ми можемо змінити ті скарги, які є в пацієнтах. Не треба застосовувати протигрибкові препарати, якщо стоїть діагноз цитолітичний вагіноз. Найчастіше використовується спринцювання піхви розчином соди. І рекомендується, за даними літератури, чайна ложка на пів літра води. Таке спринцювання проводиться до 2 тижнів. Також добре використовувати в цьому випадку препарати місцевої дії, які містять гіалуронову кислоту, тому що гіалуронова кислота покращує стан піхви, вона сприяє епітелізації, відновленню епітеліального шару піхви, і тому вона також може використовуватися в тих схемах лікування, які є для цитолітичного вагінозу. А якщо все ж таки є діагноз кандидозного вульвовагініту, то яка тоді повинна бути наша тактика? За тими рекомендаціями, які існують, використовують, як правило, двохетапну тактику лікування рецидивуючого вагінозу. Це той стан, коли ми говоримо про наявність 4 епізодів на рік або більше. Лікування симптомів загострення до мікологічної елімінації проводиться з використанням флюконазолу. За представленими схемами ви бачите.
А потім призначається підтримуюча терапія також з використанням флюконазолу. При рецидивуючому кандидозному вульвовагініті доцільно проводити бактеріологічне дослідження, тому що ми можемо при бактеріологічному дослідженні виявити з вами, яка кандіда викликає в даному випадку запальний процес. Це кандіда альбіканс або кандіда нон-альбіканс. А вони по-різному ведуть себе, і кандида нон-альбіканс дає найчастіше резистентність до проводимої терапії. Тому ми можемо взяти для бактеріоскопічного і бактеріологічного дослідження матеріал, призначати ту терапію, яка існує за нашими протоколами. А якщо ми отримуємо відмінності за даними цих двох досліджень, про які ми з вами говорили, то тоді ми можемо переглянути терапію і використовувати вже доцільно ті препарати, до яких є гарна чутливість. Профілактика рецидивів дозволяє знизити їх частоту, але вона не може гарантувати повної відсутності епізодів в майбутньому, і тому підтримуюча терапія може тривати в терміні від 3 до 6 місяців. Це дуже важливо, тому що тоді ми можемо максимально позбутися рецидивів запального процесу. Наскільки ж може бути ефективна така тактика? Ось ви бачите, що кандидозний вульвовагініт за призначеннями і за тими діагнозами, які проаналізовані були, він посідає друге місце за кількістю призначень і є одним з найчастіших запальних процесів. Тому слід цьому дуже ретельно приділяти увагу і використовувати ті препарати, які виявляють найбільшу ефективність в лікуванні кандидозного вульвовагініту. В структурі захворювання відмічається висока частота хронізації запального процесу. Вона досягає 19%. І важливо, що з віком вона змінюється. В молодшому репродуктивному віці вона найменша, а з віком жінки в подальшому вона стає найбільшою. А якщо ми говоримо про жінок вікової групи від 50 до 70 років, то може зберігатися хронізація запального процесу в 44%. Практично у половини пацієнток відмічається середня ступень тяжкості запального процесу. Повторні звернення складають такий вагомий відсоток. Майже кожна п'ята пацієнтка звертається за допомогою повторно. І основний діагноз – це рецидивуючий вульвовагініт. Тому ми звертаємо увагу і на резистентність до проводимої терапії, тому що ми бачили з вами за призначеннями і за протоколами, які існують, ми призначаємо найчастіше флюконазол як ту терапію, яка емпірично призначається як при гострому процесі, так і в подальшому для підтримуючої терапії, даби запобігти хронізації запального процесу. Але на сьогоднішній день тенденція існує така, що до флюконазолу може часто розвиватися стійкість, і тому ми враховуємо в подальшому дані бактеріологічного дослідження і призначаємо терапію, яка буде найбільш ефективна в даному випадку у кожної конкретної пацієнтки. Предикторами розвитку резистентності може бути резистентність до флюконазолу, середовища кандіда нон-альбіканс, тому що кандіда нон-альбіканс, вона найчастіше може бути стійка до дії глюконазолу, а поширеність кандіда зростає, і ви бачите, що такий представник, як кандіда глабрата, найчастіше зустрічається за останні роки, в два рази майже зросла поширеність кандіда глабрата. Вплив гормонального середовища дуже важливий, тому що ми з вами відмічали, що це має значення і при виникненні і лікуванні в подальшому цитолітичного вагінозу, і також гормональний фон дуже важливий, коли ми говоримо про
лікування кандидозного вульвовагініту, тому якщо ми маємо дані про порушення гормонального фону, ми повинні визначитися з цими порушеннями і паралельно лікувати порушення гормонального стану у пацієнтки, тому що це може стабілізувати її стан, і це може запобігти в подальшому хронізації запального процесу. Ідентифікація виду збудника обов'язкова, і важливо встановлення чутливості і застосування в подальшому тільки тих препаратів, які є найдієвішими в даному конкретному випадку. А якщо ми говоримо про соціальну проблематику, то ми можемо говорити, що є факти, які пов'язані зі збудником, тому що на сьогоднішній день кандіда має низьку імуногенність. Є в неї така властивість, як виділення літичних ферментів, розмноження та персистенція всередині макрофага і інактивація секреторного імуноглобуліну, а і Т лімфоцитів, які є найдієвішими факторами місцевого імунітету, а також продукція естроген зв'язуючого протеїну. Але є і фактори, які пов'язані з місцевими захисними властивостями слизової. Це зниження функції місцевого захисту на фоні тих пошкоджень або супутньої патології, яка є, або на фоні супутнього лікування. Це дефект лімфатичної системи, це зниження кілерної активності нейтрофільних гранулоцитів і зниження секреторного імуноглобуліну А. На відміну від бактеріального вагінозу, кандидозний вульвовагініт не супроводжується зниженням лактобацил. Кандіда конкурує за середовище з грам-негативними бактеріями, і гриби конкурують з клітинами макроорганізму за ті необхідні поживні речовини. І у однієї пацієнтки є або аеробний вагініт, або кандидоз. Кандида також вступає в союз з грам-позитивними бактеріями, особливо стрептококками групи Б, і це може ускладнювати процес лікування. Але не дивлячись на бурхливий розвиток фармакологічної індустрії і вибір антимікотичних препаратів, проблема лікування не втрачає своєї актуальності, і які вважаються на сьогоднішній день перспективні напрямки в боротьбі з ростом захворюваності. Це персональна просвітницька робота з пацієнткою. І необхідно з нею обговорювати про ті фактори, які можуть сприяти рецидиванню процесу. Це обов'язково мікробіологічне дослідження типу збудника, чутливості до антибіотика або антимікотичної терапії і розрізняння діагнозів вагініт і вагіноз, тому що недоцільно при вагінозі використовувати ті засоби антибактеріальні, які в даному випадку не є патогенетично обумовленими. Необхідно використовувати нові альтернативні методи, такі як вакцинотерапія в лікуванні кандидозного вульвовагініту, і необхідно боротися за збереження мікробіоцинозу слизової оболонки статевих шляхів у жінок. Отакі є на сьогоднішній день перспективні напрямки, і я вам бажаю міцного здоров'я, успіхів у роботі і гарного здоров'я ваших пацієнтів. Дякую за увагу. Волоням надзвичайним послухала Ауріку Альбертовну, тому що насправді дуже багатоцінного матеріалу ми почули і в порівнянні з особливостями вагінозів, вагінітів, сучасні характеристики, які ми повинні дотримуватись, щоб правильно вибирати тактику лікування і діагностику. І от зараз ми продовжуємо, наша наступна доповідь знову представлена професором, акушером, гінекологом, який завідує відділ планування сім'ї Інституту педіатрії, акушерства –
та гінекології професор Трахумович Ольга Віталіївна. І знов дуже цікава тема – ендометріоз та безплідність. Сучасні підходи до діагностики та лікування. Доброго дня, шановні колеги. Тема моєї сьогоднішньої доповіді буде присвячена актуальній проблемі сучасної гінекології – це проблемі ендометріозу та безплідності, яка асоційована з ендометріозом. На сьогодні ендометріоз вважається досить розповсюдженою патологією, яка вражає одну з 10 жінок репродуктивного віку. При цьому ендометріоз діагностується у 40-50% жінок з безплідністю та у 70-80% жінок, які страждають від хронічного тазового болю, що значним чином може впливати на якість життя жінки. І ендометріоз вважається недостатньо діагностованим у багатьох країнах світу. За результатами італійського дослідження, в середньому 6-10 випадків ендометріозу не діагностуються. І, як показали багатострові дослідження в 10 країнах світу, середня затримка ендометріозу сягає майже 7 років. А відтак жінка вчасно не отримує діагноз, вчасно не отримує необхідне лікування, і це може призводити до прогресування ендометріозу і до порушення її репродуктивної функції. Причинами порушення фертильності при ендометріозі вважається, перш за все, це трубно-перитоніальний фактор, оскільки з умов ендометріозу спостерігається асептичне запалення очеревини, при цьому відзначається збільшення обсягу перитоніальної рідини та в ній макрофагів, простагландинів, факторів росту, цитокінів. І оце асептичне запалення призводить до розвитку спайкового процесу, який найбільш часто локалізується саме в ділянці придатків матки, це маткові труби та яєчники. Безплідність також може бути пояснена наявністю фагоцитозу сперматозоїдів. Крім того, за умов ендометріозу може бути порушений процес дозрівання ооцитів. І внаслідок цього знижується їх здатність до зачаття. Певну роль безплідності при ендометріозі також мають простагландини, концентрація яких збільшується в тазовій очеревині, і це сприяє порушенню функції жовтого тіла, так званий відбувається лютеоліз. Діагностика має базуватись перш за все на зборі анамнезу, зборі скарг, клінічних даних. Як правило, ендометріоз має таку симптоматику, як дисменорея, диспареунія, дисхізія, неврологія, тазовий хронічний біль, наявність менорагії, аномальних маткових кровотеч. Також можуть спостерігати симптоми з боку сечовидільних шляхів або кишківника, якщо мова буде йти про глибокий інфільтративний ендометріоз. Але в ряді випадків ендометріоз може перебігати безсимптомно. І саме з цим моментом і пов'язана оця відтермінування у діагностиці ендометріозу. Крім того, жінці має бути запропоновано проведення загального обстеження, гінекологічного обстеження, інструментальні методи обстеження. За наявності безплідності ми зазвичай пропонуємо провести метросальпінгографію з метою уточнення стану прохідності маткових труб. Ультразвукове дослідження органів малого тазу може бути ефективним з метою діагностики аденоміозу, ендометріоїдних кіст яєчників, ретроцервікального ендометріозу. Дослідження сироватки концентрації СІА-125 вважається відносно ефективним, оскільки досить часто підвищення цього маркера асоційоване з ендометріозом, але за відсутності його підвищення або нормальних концентрацій не виключається діагноз ендометріоз. МРТ не є рутинним методом обстеження жінок з ендометріозом з метою постановки діагнозу, але дана методика має бути запропонована у жінок при підозрі на глибокий інфільтративний ендометріоз з метою оцінки ступеню інвазії в кишківник або сечовий міхур. І от як ми бачимо, в клінічну настанову ЕШРЕ за минулий рік негативні результати ультразвукового дослідження або МРТ не виключають діагноз ендометріоз. При проведенні
лапароскопія або лапаротомія за наявності ендометріозу, ми зазвичай маємо отримати гістологічний матеріал для верифікації діагнозу. Але якщо ми отримуємо негативний результат гістологічного дослідження, це також повністю не виключає даний діагноз, діагноз ендометріозу. До хірургічних ознак аденомиозу, які ми найчастіше бачимо у наших пацієнток, це наявність асиметричного потовщення міометрія, гетерогенність ендометрія, наявність тіст або гіперхогенів локусів, наявність затінення у формі віала, нерегулярна зона стика або перервана зона стика, яка найкраще діагностується за допомогою тривимірного ультразвукового дослідження. Довгим часом лапароскопія вважалась золотим стандартом діагностики ендометріозу. Але в оновленій рекомендації ще раз за минулий рік лапароскопія віднесена до віднесена не до методу першого ряду, оскільки вона є дорогою, інвазивною, може бути асоційована з певними ризиками для здоров'я пацієнток. І відтак, коли ми підозрюємо ендометріоз, ми можемо розпочинати відразу з гормональної терапії. І лише у разі її неефективності або якщо терапія медикаментозна не може бути запропонована, або є інші покази для проведення операції, тоді може вже бути проведена діагностична або хірургічна лапароскопія для верифікації діагностики і визначення стадії захворювання. Відтак, при проведенні лапаротомії або лапароскопії ми маємо застосовувати класифікацію, яка була запропонована, класифікація стадії ендометріозу, яка була запропонована Американською асоціацією репродуктивної медицини. При цьому стадії визначається за місцем розташування, ступенем поширення, глибиною проникнення імплантів, спайок та ендометріом. Визначається вона в балах. І слід зазначити, що стадії не відображають тяжкість симптомів і не відображають ймовірність безплідності. Хоча, як правило, безплідність асоційована з більш тяжкою четвертою стадією захворювання. І от Всесвітнє товариство ендометріозу рекомендує застосовувати дану класифікацію та розраховувати індекс фертильності ендометріозу у жінок, які планують вагітність. З метою оцінки вирогідності настання спонтанної вагітності за допомогою лікування без ДРТ. І в основу оцінки, розрахунку цього індексу, він базується на визначенні даних анамнезу щодо тривалості, безплідності віку жінки, наявності попередніх вагітностей, функціональності придатків наприкінці операції та ступені поширеності ендометріозу. І все ж таки, яка тактика має бути обрана у жінок з безплідністю, яка асоційована з ендометріозом? Медикаментозне лікування, хірургічне лікування, поєднане лікування або ДРТ. Медикаментозна терапія ендометріозу перш за все спрямована на усунення симптомів, на усунення болю та пригнічення гормонально-активної ендометріозної тканини. І з цією метою можуть бути застосовувати різні групи препаратів, такі як комбіновані оральні контрацептиви, естрогени, агоністи гонадотропінних гормонів, інгібітори ароматази аденозол. І якщо початкове гормональне лікування ендометріозу, як я говорила раніше, виявилося неефективним, або відзначається непереносимість лікування, або лікування протипоказане, слід розглянути інші можливості щодо дообстеження для визначення подальшої тактики лікування, наприклад, діагностична лапароскопія. Чи ефективна гормональна терапія безплідності на тлі ендометріозу? Відповідно сучасним рекомендаціям у безплідних жінок з ендометріозом клініцисти не повинні призначати гормональне лікування для пригнічення функції яєчників з метою поліпшення фертильності. Також не слід призначати пентоксифілін, протизапальні препарати, літразол поза індукцією овуляції з метою покращення шансів настання природної вагітності. А от жінкам, які вирішують не вагітніти відразу після операції, можна запропонувати гормональну терапію, оскільки вона негативно не впливає на фертильність, але може покращити наслідки операції з метою зменшення симптомів. Хірургічний менеджмент. Рішення щодо проведення операції має ґрунтуватися на наявності або відсутності больових симптомів,
віці пацієнток, перевагах для пацієнтки, історії попередніх операцій, наявності інших факторів безплідності, аваріальному резерві, а також оцінюваному індексу фертильності ендометріозу, оскільки він є передперевірений, відтворюваний і економічно вигідний. Відтак, всі пацієнтки після операції мають бути інформовані щодо шансів настання спонтанної вагітності, або а також правильного подальшого вибору лікувальної тактики. Оперативну лапароскопію можна запропонувати як варіант лікування у жінок з ендометріозом першої-другої стадії, оскільки це може покращити швидкість настання вагітності. Оперативну лапароскопію можна розглядати у жінок з ендометріомою з метою лікування безплідності, оскільки це також може збільшити шанс на природну вагітність, хоча даних порівняльних досліджень немає. І хоча немає переконливих доказів, що оперативна лапароскопія при глибокому ендометріозі покращить фертильність, вона може бути обрана як варіант лікування жінок, які мають симптоми, а також бажають завагітніти. І у жінок з ендометріомами методом вибору має бути обрана ексцизія, а не абляція, оскільки вона буде більш негативно впливати на аваріальний резерв жінки. Чи ефективна гормональна терапія в доповнення до хірургічного лікування безплідності на тлі ендометріозу? Відповідно сучасним рекомендаціям відсутні відповідні докази, що допоміжне гормональне лікування перед операцією покращує рівень спонтанної вагітності жінок з ендометріозом. Так само, як і відповідно сучасним даним, не повинні призначатися гормональне лікування після операції з метою поліпшення шансів настання бажаної вагітності. Але за умов глибокого інфертативного ендометріозу слід розглянути і призначити препарати агоністів гандерпінрізних гормонів протягом 3 місяців. За умов глибокого інфертативного ендометріозу зараженням кишківника, сечового міхурату, сечоводу, оскільки це покращить результати оперативного втручання. Що стосовно можливості застосування внутрішньоматкової інсемінації у жінок з ендометріозом, то у безплідних жінок з першою, другою стадією ендометріозу можна проводити внутрішню маткову інсемінацію під контролем фолікулогенезу. І це може бути запропоновано протягом 6 місяців жінкам, які перенесли лапароскопічну операцію з приводу ендометріозу з метою покращення шансів настання бажаної вагітності. Що стосовно жінок з третьою, четвертою стадією ендометріозу, то і прохідними матковими трубами, то також може бути розглянуте питання проведення внутрішньоматкової інсемінації, хоча користь даної процедури у жінок з важким ендометріозом є дискутабельною. У жінок, які старше 35 років, після так всіх вищезазначених процедур слід очікувати вагітності, спонтанного стання вагітності не більше 6 місяців. І за умов відсутності вагітності жінка має бути скерована на ДРТ. Крім того, на ДРТ можуть бути скеровані жінки більш молодого віку за наявності глибокого інфільтративного ендометріозу, який встановлюється при лапароскопії, або за наявності вираженого спайкового процесу. Рекомендовано використовувати ДРТ при безплідності на тлі ендометріозу, коли функція труб скомпрометована, або якщо є інший фактор, наприклад, чоловічий фактор безплідності, або та, якщо лікування попереднє виявилось неефективним. І як показали дослідження, і це війшло в рекомендації сучасні, проведення контрольованої стимуляції овуляції в циклах ЕКО не впливає на частоту рецидив ендометріозу. Чи доцільно проводити хірургічне лікування перед застосуванням ДРТ? Відповідно сучасним рекомендаціям не рекомендується рутинно проводити хірургічне втручання перед ДРТ у жінок з першої-другої стадії ендометріозу, оскільки потенційні переваги не з'ясовані.
Також не рекомендується рутинно проводити операцію з приводу ендометріом жінкам, які планують проводити ДРТ, оскільки це може негативно впливати на оваріальний резерв. Але перед тим лікування хірургічним ендометріом може бути розглянуто у жінок з ендометріомами та клінічними симптомами, такими як біль, а також з метою покращення доступу до яєчників після перед ДРТ та майбутньої стимуляції овуляції. Рішення щодо хірургічного лікування зоомов глибокого інфертативного ендометріозу має ґрунтуватися перш за все на симптомах та перевагах, які жінка може отримати в результаті даної операції, оскільки позитивний вплив щодо настання вагітності такої операції не є визначений. Чи доцільно проводити гормональне лікування перед застосуванням ДРТ? Немає достатніх доказів, щоб рекомендувати тривале застосування КОК або прогестагенів як попередньої терапії перед ДРТ з метою підвищення рівня живонародженості. Розширене рутинне застосування агоністів гонадотропінних гормонів перед ДРТ також не рекомендується через те, що користь вважається на сьогодні невизначена. Хоча ми знаємо багато досліджень, які були опубліковані щодо ефективності використання агоністів гонадотропінних різних гормонів у жінок з 3-4 стадією ендометріозу, оскільки завдяки призначенню такого лікування протягом 6 саме місяців дало змогу збільшити ефективність лікування безплідності вдвічі та збільшити шанси першої позитивної спроби. 57% жінок, як ми знаємо, можуть отримати після такого тривалого лікування бажану вагітність. Чи існують інші ефективні стратегії лікування безплідності на тлі ендометріозу? Ну, відповідно сучасним рекомендаціям, не рекомендується використовувати харчові добавки або альтернативну медицину, таку як акупунктурна, медитація, масаж, рослинні препарати з метою лікування безплідності на тлі ендометріозу, оскільки потенційні переваги або шкода не зрозуміла. А знову ж таки, на сьогодні жінки, які прагнуть вагітності, намагаються використовувати всі можливі альтернативні методи лікування, традиційні, нетрадиційні, і ми нічого проти не маємо. Якщо це буде позитивно влаштовувати жінку, то це може мати свої переваги. І ось в нашому науковому відділі сумісно з відділом професора Корнацького Олеги Григорівни ми проводили дослідження ендометрії жінок з безплідності на тлі ендометріозу, аденоміозу, та які в анамнезі мали неуспішні спроби ДРТ. При цьому ми виявили ряд патологічних змін, таких як мікрополіпи, залозісти, залозістофіброзні поліпи ендометрії, які мали місце у переважної більшості жінок. Так само мала місце нетипова гіперплазія ендометрія, дисхроноз розвитку ендометрії, морфологічні ознаки хронічного ендометриту. А при проведенні імуногістохімічного дослідження було встановлено дисхроноз рецептивності ендометрія із зниженням експресії рецепторів естрогенів в першу фазу циклу на тлі підвищення рецепторів до прогестерону в першу фазу циклу. Все це могло бути причиною порушення процесів імплантації та невдалих спроб ДРТ. І відтак, з метою лікування жінкам ми провели таке порівняльне дослідження. Жінкам призначалися препарати двох різних механізмів дії: це центральної дії агоністи гонадотропінних різних гормонів та гестагени дії на гіст. Як показало дослідження, що призначення агоністів гонадотропінних гормонів чинило більше виражений позитивний ефект на ендометрію. При цьому спостерігалося покращення, збільшення експресії рецепторів естрогенів. Таким чином, це дало змогу зробити висновок, що призначення агоністів має більш виражений позитивний ефект на стан рецепторного апарату матки, і це має бути враховано в жінок, які мають репродуктивні наміри. Таким чином, у жінок з ендометріозом та безплідністю доцільний персоніфікований підхід до вибору лікувальної тактики.
І ми вважаємо все ж таки, що призначення медикаментозного лікування у жінок з ендометріозом та безплідністю є важливим, оскільки ДЕЗ можуть зменшити симптоми, покращити якість життя та збільшити шанс настання бажаної вагітності, а також може мати протирецидивне значення, що десь змогло знизити необхідність у повторних хірургічних втручаннях. Дякую за увагу. The immune system protects your body. It is essential for survival. When your immune system works the way it should, you can feel well. Your immune system is evolving every day as it fights the host of health threats in today's modern world. For Life, Transfer Factor is nature's way of strengthening your immune system. For Life, Transfer Factor educates your immune cells. For Life, Transfer Factor supports your immune system's ability to recognize, respond to, and remember potential health threats. When you feel healthy, you can live your best possible life. Дорогі колеги, ну я думаю, всі отримали задоволення від тої інформації, яку ми тільки що послухали, вона вичерпна. І я хочу зазначити, що насправді олдскул традиції, які були створені професором Лідії Іванівною Іванютою, Іридою Борисівною ВОП, вони продовжуються. І сьогодні відділ планування сім'ї, який очолює професор Алла Григорівна Корнацька, ці традиції розвиваються і зберігаються. І сьогодні Ольга Віталіївна представила вичерпний, дуже цікавий і сучасну доповідь, яка є дуже інформативною для лікарів, які слухали нас сьогодні. У кого виникли запитання, ви можете їх задавати в чаті, ми їх будемо розглядати уже по завершенню нашої робочої частини конференції. А зараз ми продовжуємо свою роботу, і я представляю, у нас знов-таки сьогодні дуже багато доповідей присвячено репродуктивному здоров'ю жінки, репродуктивному здоров'ю сім'ї. І наступна доповідь – це Наталію представляє доцент кафедри акушерства гінекології номер 2 Національного медичного університету імені Богомольця Скурятіна Наталія Георгіївна. А саме доповідь – сучасні підходи до діагностики і лікування хронічного ендометриту у жінок з порушенням репродуктивної функції. Доброго дня, шановні колеги. Хочу подякувати організаторам за надану можливість виступити і поділитися результатами досліджень. Шановні колеги, проблема охорони репродуктивного здоров'я наразі є досить актуальною в зв'язку з низьким рівнем народжуваності в нашій країні. Порушення в роботі репродуктивної системи пов'язано з проблемами настання вагітності, виношування вагітності і народженням дитини. Відомо, що для успішної імплантації і нормального розвитку плідного яйця необхідно
необхідно стан, функціональний стан ендометрія, який забезпечує не тільки настання вагітності, але і її виношування. Ендометрія – одна з найдинамічніших тканин організму, в якій постійно та швидко відбуваються процеси проліферації, диференціації, секреції, дисквамації та загибелі клітин. Порушення в регуляції процесів ангіогенезу і рецепторного апарату ендометрія, ймовірно, є основою багатьох порушень репродуктивної функції. Серед патологічних змін ендометрія одне з провідних місць належить хронічному ендометриту, частота якого, за даними різних авторів, від 0,2 до 14%, а при неплідді, при звичному невиношуванні, невдалих спробах екстракорпорального запліднення, становить від 40 до 57%. За даними літератури, ініціатором запального процесу слизової оболонки матки первинно є інфекційний збудник, який через деякий час елімінується з тканини ендометрія, але його тривала персистенція призводить до суттєвих патологічних змін імунній системі. Внаслідок цього активуються аутоімунні реакції, що призводить до вторинного пошкодження внутрішньої оболонки матки. Тривала стимуляція імунокомпетентних клітин ендометрії інфекційним чинником призводить до декомпенсаторних механізмів регуляції локального гомеостазу, що підтримує персистенцію інфекційного процесу. Хронічна активація клітинного та гуморальних запальних реакцій супроводжується підвищенням продукції цитокінів та інших біологічно активних речовин, що сприяє порушенню мікроциркуляції, ексудації і відкладання фібрину в стромі ендометрію. Все вище зазначено, представлено схематично в такому метааналізі, який було опубліковано у 2020 році, де детально описано патофізіологію хронічного ендометриту та його вплив на формування порушень репродуктивної функції. На даному слайді також представлено вплив хронічного ендометриту на формування звичного невиношування, а саме дисбаланс між плазматичними та НК-клітинами, пов'язаний з порушенням децедолізації внаслідок уповільнення темпів ремодулювання тканини ендометрія на фоні хронічного ендометриту, внаслідок чого порушується рецептивність ендометрія, що призводить не тільки до поодиноких викиднів, але і до повторних втрат вагітності. Отже, при хронічному ендометриті зміна продукція цитокінів та експресія лейкоцитів можуть обумовлювати порушення імунологічної толерантності ендометрія до ембріону та зміну проникності судин, що обумовлює порушення життєздатності ембріона та інвазії трофобласта. Як вже було сказано раніше, що ініціатором запального процесу слизової оболонки матки є інфекційний збудник, і хочу коротко зупинитися на екскурсі колонізації порожнини матки за даними літератури. Довгий час, більше століття, вважалося, що порожнина матки здорової жінки є стерильною, але в подальшому бактеріологічним методом було виявлено колонії в порожненні матки у здорової жінки без клінічних проявів. Але культуральним методом неможливо було оцінити кількісний склад мікробіоту порожнини матки, тому що лише 1% бактерій порожнини матки можливо культивувати. І тільки з появою методу секвенування наступного покоління дало можливість оцінити якісний і кількісний бактеріальний склад порожнини матки, кількісний метод ПЛР-діагностика та метод секвенування наступного покоління остаточно вже підтверджують нестерильність порожнини матки. В цій же статті представлено ймовірні шляхи поширення мікроорганізмів в порожнину матку. Як ми бачимо, на першому плані це гематогенний шлях поширення з кишківника та порожнини роту. Також визнається шлях висхідний із шийки матки, а також інші шляхи при виконанні діагностичних та оперативних втручань. І на сьогодні вже загально відомо розбіжності мікробіому
порожнини матки, ендоцервіксу та піхви, як за кількісним, так і за видовим складом, як і в нормі, так і при патології. На даному слайді представлено кількісний та видовий склад мікрофлори в органах репродукції. Показано, що якщо в піхві та в цервікальному каналі домінують лактобактерії, то вже в порожнині матки вони не домінують, складають 30%, а в трубах, ми бачимо, лише складають 1,7%. При хронічному ендометриті в порожнині матки переважають умовно патогенні мікроорганізми, а також виявляються внутрішньоклітинні та патогенні мікроорганізми. При хронічному ендометриті, за даними літератури, у 42-70% пацієнтів діагностується дисбіоз піхви, в 50% хронічний цервіцит. У третини пацієнток при хронічному ендометриті посіви з порожнини матки стерильні. Тому була висловлена така думка, що культуральний метод не є специфічним методом діагностики хронічного ендометриту і не дає можливість визначити причинного збудника хронічного ендометриту. Більш інформативним є метод кількісний ПЛР-діагностика та метод секвенування наступного покоління. Діагностика хронічної ендометрити є досить складною, тому що немає якихось специфічних клінічних проявів, і діагноз ставиться на основі комплексного обстеження. Серед методів діагностики виділяють ультразвукове дослідження, і хоч немає якихось специфічних ехографічних маркерів, є лише непрямі ознаки, цей метод є досить інформативним, неінвазивним методом діагностики. Більш інформативним на сьогодні є гістероскопія, яка дає можливість оцінити стан цервікального каналу, порожнини матки, ендометрії та взяти прицільну тканину для гістологічного, імуногістохімічного та мікробіологічного дослідження. Існують специфічні маркери гістологічні хронічного ендометриту, такі як симптом полуниці, мікрополіпоз, вогнищеві крововиливи та інші. І золотим стандартом діагностики хронічного ендометриту на сьогодні є гістологічне дослідження. Є специфічні маркери, такі як лімфоїдні інфільтрати, наявність плазматичних клітин, наявність фіброзу строми та інші. І з доповненням є імуногістохімічний маркер хронічного ендометриту, мембранний білок CD138, який добре фарбується на поверхні плазматичних клітин. Щодо лікування, то враховуючи етіологію особливості клінічних прояв, особливості діагностики та впливу на формування порушення репродуктивної функції, лікування хронічного ендометриту має бути комплексним та етапним. І вважаючи на те, що ініціатором запального процесу слизової оболонки матки є інфекційний чинник, тому на першому етапі, звичайно, потрібно використовувати антибактеріальну терапію. За даними багатьох досліджень, препаратами вибору лікування хронічного ендометриту є поєднання нітронідазолів та фторхінолонів, тетрациклінів, макролідів, ципрофлоксацину, цефалоспоринів та пеніцилінів. Існує багато схем антибактеріальної терапії, представлені на слайді, але є зупинюся на деяких нюансах антибактеріальної терапії. Було показано, що застосування 500 мг ципрофлоксацину двічі на добу протягом 10 днів на грам негативну мікрофлору та призначення 1 граму клавонату двічі на добу протягом 8 днів на грам позитивну мікрофлору було трохи менш ефективним, ніж інші схеми лікування. В подальшому це було показано, що ця різниця пов'язана із короткими курсами лікування. І вже в 2019 році дослідженнями було показано, що більш тривалі до 14 днів антибіотикотерапії є ефективними незалежно від вибору антибактеріальної терапії. Хочу представити результати наших досліджень, метою якого було оцінити ефективність запропонованого лікувально-діагностичного алгоритму або лікувально-діагностичної тактики хронічного ендометриту у жінок з
з проведенням комплексу діагностичних заходів і обґрунтування тактики лікування. Під нашим наглядом перебувало 78 пацієнток з порушенням репродуктивного її функції та хронічним ендометритом, які мали скарги на ниючий біль внизу живота, рясні патологічні виділення, діспарію, порушення менструальної та репродуктивної функції. Серед порушень репродуктивної функції первинне непліддя діагностовано у 27 пацієнток і вторинне у 51 пацієнтки. Проведено комплекс діагностичних заходів, серед яких мікробіологічне дослідження було. При мікробіологічному дослідженні було показано, що в піхві та цервікальному каналі переважали умовно патогенні та патогенні мікроорганізми. Приблизно 45% пацієнток виявлено ознаки дисбіозу піхви. При ультразвуковому дослідженні виявлено непрямі ознаки хронічного ендометриту. Для підтвердження діагнозу було проведено гістероскопію на 7-9 день менструального циклу, де було визначено такі специфічні ознаки хронічного ендометриту і взято тканини для гістологічного дослідження. І остаточне підтвердження діагнозу було при гістологічному дослідженні за наявності специфічних таких ознак, як наявність лімфоїдних інфільтратів, плазматичних клітин, фіброзу строми та інших ознак. Таким чином, при комплексному обстеженні було виявлено суттєві зміни структури ендометрія і дало підставу для обґрунтованої поетапної лікувальної тактики, яка складалась з трьох етапів. На першому етапі, перший етап – це елімінація збудника запального процесу шляхом призначення комплексної антибактеріальної терапії, поєднані з антимікотичними препаратами та пробіотиками. На другому етапі для відновлення морфофункціонального потенціалу ендометрія призначали комплекс фізіотерапевтичних процедур, призначали почергово електрофорез з розчином цинку, розчином магнію, загальною кількістю 10 від 10 до 30 процедур. І на третьому етапі для підтримання нормальної трансформації ендометрії в секреторну фазу використовували гормональну терапію, призначали дідрогестерон по 10 мг двічі на добу протягом в другу фазу циклу протягом 3 місяців. Для елімінації збудника на першому етапі лікування було обрано препарат, комплексний препарат Орципол, до складу якого входить ципрофлоксацин 500 мг і орнідазол 500 мг. Препарат призначали по одній таблетці двічі на добу протягом 14 днів, поєднані з антимікотичними препаратами, представлені на схемі, та пробіотиками, про які скажу пізніше. Ципрофлоксацин впливає на пошкоджує ДНК гідразу, фермент ДНК гідразу бактерії та бактеріальну ДНК. Сприяє структурно-функціональним змінам клітинної стінки бактерії і таким чином сприяє швидкій загибелі патогенів. Ципрофлоксацин активний по відношенню до грам-негативних та грам-позитивних мікроорганізмів і внутрішньоклітинних збудників, які часто виявляються при хронічному ендометриті. Орнідазол, що входить до складу Орципола, синтетичний препарат групи нітронідазолів, який має антибактеріальну, антианаеробну і антипротозойну дію, активний по відношенню до таких мікроорганізмів, як трихомонас вагіналіс, а також анаеробних мікроорганізмів, які часто виявляються при дисбіозі піхви. Фармакокінетичні властивості Орципола, а саме висока біодоступність та
проникність в органи та тканини, високі концентрації в вогнищах інфекції, проникнення до біоплівки, низька зв'язування з білками плазми і повільне виведення дають можливість використовувати даний препарат двічі на добу, а висока його ефективність, хороша переносимість та низька кількість побічних ефектів дають можливість використовувати його в амбулаторних умовах. Як я вже казала, препарат призначали по одній таблетці двічі на добу протягом 14 днів. Доповненням до антибактеріальної терапії було призначення пробіотиків, які позитивно впливають на фізіологічні, біохімічні та імунологічні реакції організму шляхом оптимізації та стабілізації процесів мікробіоценозу. І до того ж, нещодавні дослідження показали, що призначення антибіотиків широкого спектру діє разом з пробіотиками обумовлюють досягнення домінування лактобактерій в порожнині матки, що позитивно впливало на настання вагітності у цих жінок. Ми призначали комплексний пробіотичний препарат Бревілак, до складу якого входять лакто- та біфідобактерії і комплекс вітамінів групи В. Лакто- та біфідобактерії створюють природне кисле середовище у піхві, також перешкоджають приєднання, прикріплення патогенних мікроорганізмів до стінки слизової оболонки і таким чином підвищують їх захисні властивості. А комбінація пробіотичних культур із вітамінами підвищує захисні властивості кишечника, таким чином сприяє підвищенню імунітету. Підвищення імунітету. Ефективність лікувальної тактики проводили за клінічними ознаками, наявністю або відсутністю скарг, за гінекологічним обстеженням, ультразвуковою діагностикою та пайпель-біопсією, взяти на 7-9 день менструального циклу після проведеного лікування. За результатами досліджень показано, що клінічне одужання за елімінацією збудника запального процесу відмічено у 95% пацієнтів. Нормалізація мікробіоценозу піхви при мікробіологічному дослідженні відмічено у 82% пацієнтів. Частота порушень мікробіоценозу знизилась 2,5%. При ультразвуковому дослідженні показано відсутність розширень порожнини матки, порушення структури ендометрія та інших непрямих ознак хронічного ендометриту. І при результати гістологічного дослідження показали поліпшення морфофункціональної структури ендометрії у 76% пацієнтів. Нормалізація менструальної функції відмічено у 46% пацієнток, і таким значущим результатом ефективності проведеного лікування було настання вагітності протягом року. 26 пацієнток, що склали 33%, настала вагітність без репродуктивних допоміжних технологій. Отже, запропонований комплекс діагностичних методів підтвердив діагноз хронічного ендометриту як первинного чинника порушень менструальної та репродуктивної функції і дав змогу обґрунтувати трьохетапну тактику лікування. Лікування хронічного ендометриту із застосуванням комплексного препарату Орципол та комбінованого пробіотичного препарату Бревілак сприяло клінічному одужанню пацієнтів з елімінацією збудника 95% випадків, нормалізації мікробіоценозу піхви 82% випадків. Застосування обраних фізіотерапевтичних методів дозволило поліпшити морфофункціональну структуру ендометрія в 76% випадків, а застосування обраної гормональної терапії дозволило коригувати порушення менструальної та репродуктивної функції в 33% випадків. Я дякую всім за увагу. Я бажаю всім здоров'я, миру, надії та Божого благословіння. Виробнича фірма Сіместа зайнята розробкою і виробництвом засобів медичного призначення для інвітро-діагностики в таких областях, як серологія, молекулярна біологія, мікробіологія.
Фірма зацікавлена в співробітництві з приватними державними підприємствами, фізичними особами, чия діяльність пов'язана з потребою в інфраструктурі імунно-біологічного профілю. Поняття «інфраструктура» передбачає єдиний комплекс матеріальних і організаційних структур, являє собою технологічну площадку. В першу чергу це чисті приміщення на 3000 метрів квадратних, розгорнуті і спроєктовані відповідно до нормативних вимог приміщення з класом чистоти ABCD. Підведені комунікації забезпечують строго задані параметри по температурі і вологості повітря усередині приміщення, по чистоті фільтрованого повітря, кратності його обміну, негативного або надлишкового тиску між сусідніми приміщеннями, спеціалізоване прибирання приміщень. Одяг персоналу в комплексі з перерахованим забезпечує заявлений рівень чистоти приміщень BCD. Інфраструктура передбачає сформовані потоки сировини, допоміжних матеріалів, готової продукції, персоналу. Усі виробничі процеси від проєктування до реалізації ведуться за вимогами, встановленими системою управління якістю відповідно до DSTU і NISO 13485. Інфраструктура передбачає наявність обладнання, обраного в кількості і тими технічними характеристиками, які дозволяють з мінімальними витратами перебудувати технологічний процес на виробництво будь-якого продукту біологічного, харчового та фармацевтичного профілю. Можливість виробництва налаштуватись під індивідуальні та серійні замовлення. Інфраструктура передбачає кваліфікований персонал, що забезпечує розробку та виробництво високотехнологічних продуктів. Вже зараз виробнича фірма Сіместа може запропонувати послуги з оцінки ефективності протимікробних засобів з використанням референтних штамів дискодифузним методом або методом пригнічуючих мінімальних концентрацій. Розробку і виробництво дисків з антибіотиками останнього покоління. Виробництво і розробку поживних середовищ для культивування і диференціації мікроорганізмів. Наборів реагентів для контролю якості передстерилізаційного очищення і виявлення прихованої крові в біологічному матеріалі. Наборів реагентів для фарбування мікроорганізмів і їх ідентифікації. Наборів реагентів для біохімічної ідентифікації мікроорганізмів. Наборів реагентів для інвітро-діагностики біологічного матеріалу. Ліофілізацію біологічної маси бактерій. Розробку біологічно активних добавок з використанням пробіотичних штамів мікроорганізмів. Розробка персоналізованих автовакцинальних препаратів, пов'язаних з лікуванням хронічних інфекційних захворювань, профілактики вірусних захворювань, вивчення патофізіологічних станів, створюючи моделі на лабораторних тваринах, як приклад, рак передміхурової залози, вивчення імунної відповіді у лабораторних тварин на введення антигенів різної природи, розробка серологічних тестів для інвітро-діагностики захворювань, викликаних аутоімунною алергічною і інфекційною патологією, розробка молекулярно-біологічних тестів інфекційних генетичних захворювань, отримання поліклональних антитіл до метаболітів, розробка виробництва рекомбінантних білків, виділення і очищення білків, фракціонування білків, контроль специфічності білків методом Western Blotting. Дорогі колеги, ну, послухали ще цікаву доповідь. Дуже дякуємо Наталії Григорівні. Особливо, я думаю, було цікаво практичним лікарям, акушерам-гінекологам, які працюють з жінками репродуктивного віку, цю проблему підняти, переоцінити, пропустити через себе. А зараз ми продовжуємо нашу програму. Я з задоволенням представляю слово Нуріманову Камілю Раїсовичу, доценту відділу сексопатології та урології Державної установи Інституту урології імені академіка Олександра Федоровича Базянова Національної академії наук. І тема доповіді – особливості фармакотерапії симптомів нижніх сечових шляхів у чоловіків. Тобто гендер, ми дотримуємося всіх особливостей розкриття проблеми з урахуванням гендерних аспектів. Прошу. Дякую, Оксана Васильівна. Наша доповідь, ми хотімо її почати з озвученням, що у нас ніяких конфліктів інтересів під час даної доповіді немає. Про що йде мова? Симптоми нижніх сечових шляхів, вони розподіляються на порушення накопичення сечі,
порушення власне сечеопускання та симптоми, які з'являються після сечеопускання. Це скарга чоловіків, звичайно, похилого віку, і можна сказати, що більшість чоловіків похилого віку мають цю скаргу, але в різному ступені вираженості. Вони тісно пов'язані зі старінням і значно впливають на якість життя, що часто стає навіть економічним тягарем для людини. Це портрет нашого пацієнта, але зараз можна зустріти і пацієнтів, схожих на мене, більш молодого возрасту віку. Це багато факторна проблема, яка об'єднує декілька патологічних процесів, які проявляються одними цими симптомами нижніх сечових шляхів. І переважно найбільшу кількість хворих пов'язуються симптоми саме з доброякісною гіперплазією передміхорової залози, порушеним гіперактивністю сечового міхура та нічною поліурією. Щодо обстеження хворих, то є рекомендовані валідовані опитувальники, які дозволяють краще розуміти глибину порушення у пацієнта та бачити її в динаміці. Найбільш часто зустрічається, використовується міжнародний індекс симптомів передміхорової залози, хоча він не всі аспекти відображає, але найбільш часто, найбільш популярний і найбільш простий для використання. Також при порушеннях сечеопускання рекомендується використовувати і щоденники для більш детального опису проблеми. Важливі моменти фізикального обстеження, вони спрямовані на виявлення якихось причин, які можуть пояснювати ці симптоми і бути ознаками якихось інших захворювань. Наприклад, виділення з уретри може свідчити про якісь інфекції сечових шляхів, міатостеноз, відповідно, про пояснювати обструктивні симптоми, фімоз і рак статевого члена, відповідно, також. Пальцеве ректальне дослідження, вони використовуються практично у кожного хворого, і в даному випадку воно є перевіреним способом виявити збільшений розмір передміхорової залози, але є деяка дискусія щодо можливості, тому що є інтрапузирний ріст передміхорової залози при її збільшенні. Ну, вважається, що якщо розмір більше 50 мл, то будь-який лікар може її визначити як збільшену. Важливим дослідженням є дослідження пса, але це інше дослідження, це зараз нас турбують ці дослідження, але це інше, це дослідження нашого патріота. Ми досліджуємо простатоспецифічний антиген, який має хорошу прогностичну цінність, який більше використовується для діагностики та скринінгу раку передміхорової залози, але також він збільшується при зрості об'єму, зростанні об'єму передміхорової залози, і є певна кореляція між віком, між розміром залози та критичними показниками ПСА. Інструментальні обстеження також проводяться в більшості цих хворих, але потрібно сказати, що ці симптоми нижніх сечових шляхів, вони не підвищують ризик злоякісних новоутворень верхніх сечових шляхів або іншої патології, тому, звичайно, будь-які такі знахідки є більш випадковими, ніж результатом, ніж яких могли бути саме ці симптоми. Також характерне виявлення у цих літніх людей кальцинатів передміхорової залози, вони, звичайно, не грубі, а на відміну від грубих, які є результатом запальних процесів, а не грубі, це результатом, можна сказати, дистрофічних процесів. І вони не є таким незалежною причиною симптомів нижніх сечових шляхів, що було показано дослідженнями, а є більше результатом старіння.
пацієнти з мікро- та макрогематурією при цих дослідженнях, вони повинні бути підлягати уретроцистоскопії як результатом пояснення причини надходження крові також пацієнтам зі структурою та раком сечового міхура в анамнезі. Але немає жодного зв'язку між результатами уретроцистоскопії та показниками уродинамік. Тобто порушення, які виявляє уреофлоометрія, не можуть бути поясненими цими змінами в більшості випадків. Щодо прогнозу обструкції, важливим показником є залишкова сеча більше 50 мл, але зниження помірне, і воно має таку незначну чутливість, але достатньо специфічне. Якщо менше 10 мл за секунду загальна швидкість сечоопускання, то це може свідчити про можливість такої обструкції, але навіть якщо швидкість і більше 15 мл, то вважається, що не можна її виключити взагалі у людини похилого віку з симптомами нижніх сечових шляхів. Щодо підходів лікувальних, всі поради щодо раціональні поради щодо здорового способу життя, вони мають якийсь незначний, але важливий вплив на покращення стану пацієнтів, і деякі рекомендації щодо споживання рідини, не вживати перед відходом до сну або від виходу до громадських місць, де сечоопускання може бути, позови можуть викликати деякий дискомфорт, мають успішне застосування. Також рекомендується зменшувати вживання кофеїну та алкоголю, які можуть підвищувати діурез. Також використовують деякі техніки розслаблення та подвійного сечопускання, що більш повільний цей процес, він дозволяє краще спорожнити сечовий міхур і менше турбувати пацієнта. Також деякі механізми, процедури дозволяють зменшити підтікання сечі після сечопускання. Методи відтікання дозволяють пацієнту відволіктися від цих симптомів і не зважати на них. І часто людина, вона каже, що якийсь робочий процес його відволікає, він не має там під час роботи якихось проблем, а потім ввечері, коли немає такої активної роботи, ці симптоми починають його турбувати. Якщо він активно себе, розумову діяльність чимось займе, то і симптоми ці перебігають легше. Щодо фармакологічних препаратів, доведеним є ефект альфа-блокаторів. Вони значно зменшують симптоми згідно опитувальника міжнародного симптомів передміхорової залози. Також збільшують максимальну швидкість сечоопускання порівняно з препаратами, з варіантами плацебо. Не запобігають виникненню затримки сечі, що є такою надією, але вона не має під собою підстави, і їх застосування не забезпечує пацієнта. Навпаки, відміна цих препаратів, якщо людина забула, наприклад, прийняти препарат, а вікові пацієнти мають таку схильність, тоді вона може провокувати. І серед побічних дій є ризик ортостатичної гіпотензії, і звичайно, у вікових пацієнтів часто зустрічається артеріальна гіпертензія, і вони переносять ці препарати в більшості без проблем. Також ризик ретроградної екуляції у вікових пацієнтів він турбує менше, але можна рекомендувати їх все ж таки попереджувати про можливість такої проблеми, тому що вони часто оцінюють ці симптоми після початку лікування дуже, скажімо, емоційно і навіть більше, ніж свої основні симптоми. Також необхідно попередити хворого, якщо він планує операцію офтальмологічну, наприклад, з приводу катаракти, що необхідно попереджувати
лікуючих хірургів, тому що це приймання цих препаратів може мати неприємні наслідки під час операції. Щодо препаратів, які мають сповільнене виділення, вони також, як і інші, володіють швидким позбавленням від симптомів, мають менше побічних, тому що більш рівномірно розподіляється доза препарату, і протягом доби вони одноразово приймаються і достатньо комфортно для хворих. Також іншою групою є інгібітори 5-альфа-редуктази, які мають значний вплив на оцінку симптомів при використанні опитувальника, зменшують об'єм передміхорової залози та збільшують швидкість потоку сечі. Але особливістю є те, що ці ефекти розвиваються повільно, і ефект протягом декількох років є значним. Також ці препарати можуть зменшувати ризик гострої затримки сечі та необхідність хірургічного лікування. І одне є тільки те, що деякі пацієнти в їх мають чомусь таку особливість, якщо лікар написав там, наприклад, приймати один рік, а він прийшов рік, і вони зразу без якоїсь консультації з лікарем схильні покинути це лікування, тому що вони, наприклад, вже набридло, і це може погіршити найближчим часом цей ефективність цього лікування. Також використовуються антагоністи мускарінових рецепторів, які зменшують частоту сечоопускань, імперативність позивів, нетримання сечі. Але їх механізм дії, він пов'язаний з тим, що є ризик збільшення об'єму залишкової сечі, і з цим пов'язаний ризик гострої затримки сечі, тому потрібно контролювати цей показник. Інтересним є застосування інгібітори фосфодиестерази 5-го типу, які, звичайно, використовуються при еректильній дисфункції, але є дані, що вони значно покращують показники цих симптомів при анкетуванні хворих стандартними методиками, покращують також показники ерекції, не впливають на швидкість сечеопускання. Рекомендованим препаратом є тадалафіл у дозі 5 мг один раз на день. Це щодо Європейської асоціації з урології цей препарат рекомендований. І побічні, звичайно, вони переносяться достатньо легко, часто хворого турбує головний біль, і потрібно попереджувати, що нітропрепарати треба виключати з прийому або роз'єднувати по часу при прийомі. Щодо фітопрепаратів, також вони входять до наших сучасних рекомендацій, але більшість фітопрепаратів є, звичайно, як традиційне використання, а не як рекомендовані до застосування. От, крім препарату, який містить екстракт сиреного репенс, і показано, що він покращує такі швидкість сечоопускання, призводить до зменшення ноктурії. Важливо, що він не впливає на рівень ПСА і не впливає на статеву функцію, на відміну від препаратів 5-альфа-редуктази, що, звичайно, для людей, які планують зберігати статеву функцію, це важливо. І також є дані про те, що впливає на фактори запалення, на фактори і процес проліферації клітин, тому також цей препарат рекомендований для застосування. Ми використовували комплексне лікування і також варіанти комплексних підходів рекомендується. Ми це використовували в варіанті синдрому хронічного простатиту, синдрому хронічного тазового болю. Але також вирішили зробити спробу скористатися цим при доброякісній гіперплазії передміхорової залози. У дослідженні брало участь 40 пацієнтів, які фактично вони були, хоч діагноз був основний, доброякісна гіперплазія передміхорової залози другої стадії, але вони мали і вторинний простатит. Стан їх був помірний щодо інтенсивності цих симптомів,
Ну, це були вікові пацієнти, і раніше вони не отримували лікування. Як їх при хронічному простатиті ми використовували три напрямки. Це протизапальний препарат, нестероїдний протизапальний, в даному випадку диклофенак натрія. Він використовувався нетривалим курсом 20 діб і у однократно на добу використовували, тому що це була форма ретардна. Також використовувався тамсулозин, але він використовувався тривало, протягом 6 місяців проводили спостереження, і екстракт сиреного репенс також протягом 6 місяців у стандартній дозировці, незалежно від ступеня дозорічних та больових явищ. Що ми побачили в результаті? Ми побачили, що 75% пацієнтів мали прийнятний рівень симптомів. З них 35% мали легкі симптоми, а 40% через півроку лікування не мали симптомів взагалі. Це не значить, що вони не можуть з'явитися в майбутньому, але якщо продовжувати застосування цих препаратів, мабуть, буде зберігатися цей ефект. Але особливості є те, що накладаються ефекти і хронічного простатиту, тобто на якесь незначне навіть переохолодження може погіршитися це через механізми запалення, які ж також пов'язані з процесами гіперплазії. У тривалій перспективі. Ми бачили достатньо швидкий ефект. Більшість пацієнтів протягом 2 тижнів вже, якщо симптоми не покращились, то вони вже не покращувались в майбутньому. Якщо покращились, то стан їх зберігався і надалі. І можна відмітити добру переносимість. 90% пацієнтів не мали якихось проблем з переносимості. Були епізоди легкої гіпертензії у пацієнтів, схильних до зниження артеріального тиску. Запаморочення було одного пацієнта, і порушення окуляції було одного пацієнта, тому що, можливо, вона би була, але якась частина цих пацієнтів просто не жила статевим життям. От такі результати. Щодо ще одної маленької об'яви корисної, наш журнал, який одним із співзасновників є Державна установа Інституту урології імені академіка Олександра Федоровича Возіанова, Національна академія медичних наук, журнал «Здоров'я чоловіка». Він війшов до наукометричної бази Scopus на даний момент, і тому можна рекомендувати для подання публікацій, які будуть відображати будь-які аспекти здоров'я чоловіка і здоров'я партнерської сексуальної пари для, так сказати, гендерного балансу. Дякую за увагу, шановні колеги. Шановні колеги, відтепер журнал «Здоров'я чоловіка» цитується наукометричною базою Scopus. Журнал випускається у друкованій та електронній формах. Скористайтеся унікальною можливістю для публікації результатів ваших дисертаційних робіт. Запрошуємо вас до співпраці. Дякую, Камиль Раїсович, за такий вичерпний цікаву доповідь і за інформацію, яка надихає, яка має таку позитивну перспективу, що у нас є вагомі журнали, в яких можна представляти свої результати, серйозні, які заслуговують на увагу і на повагу. Ну і бажаємо успіхів цьому журналу, в якому ви заступник головного редактора. Okay. Ну, на цьому етапі ми прослухали різні доповіді. Я думаю, вони були корисними, вони були ефективними, вони відповідали тим змінам, які відбулися і за умови наших часів, які мають певні виклики. І першу частину нашого семінару ми на цей момент завершаємо і продовжимо її після 2 годин. А зараз ми передаємо свою естафету дуже цікавим програмам, які присвячені імунологічним аспектам, імунологічним дослідженням. І не відволікайтеся, продовжуйте сприймати цю інформацію, вона теж буде дуже цікавою і корисною. І я вам поки що дякую за увагу.